Так, чекай. Ні, не кивай. Будь добрий. А? Що робиш? Не цюргай. Так. Що, будь добрий. Ти йдеш геть. Йой. Так. Ага, а я забув все. Сяк. О, добрі, помінялося. Так, маленько форс-мажор. Мацур мені мішать. То. Заважать ми Мацур бавити. Нігде такого не було, та туй зась. Ну та що, добрий вечір. Сильно мало то. Оба, сяк. Ну, та що, татуйсьме зась. Бавиме острів, строїме село. Я вже й не пам'ятаю, що в мене там є, чесно. Тільки часу прийшло. Так, вспомнити нову кушницю. Вспомнити вшитко. Так інтересно вийшло. Ну, заважать ми Мацур бавити бавку. Ходить тут і лащиться попри мене. Так. Покладемо раз наскоренько на паузу і поникаємо, що у нас тут у новій кушниці ся творить. Так вижу, туйка строїться хижа. Далі в мене в очереді був колодязь туйка. Господичку, що це стало? Йо, здоровля, Джукічу. Як ви маєте? У мене туйка в бавці проблема з водою. І я не знав, як її рішити. Я построїв один колодязь, другий колодязь, третій, четвертий, такий попри нього, а людям дали мало. Туйня так уже 20 коров. Усього в тому. Ага, туйня вже ріжуть ушитко. Туй складуть шкури добрі. А ті шкури мені пак треба буде у ту дубільню. Ні? Я її десь клав вже. Я її десь клав? Я не помню. Десь і мусив класти. Точкарня, понятно. Туйся б'єско. А, туй є. Ну, уже... Уже мав одну партію, котрася у грабарні не вдубільнив то. Щоб почати нову партію, ваші грабарі мусять зібрати необхідну деревну кору, вапно, сіль та воду у пропорціях. А, вони то ще збирають. А що збирають ще? Вапно. Ага, вапна у мене ще не є, ні? То у мене... Туй має бути. Не загашена. Вони не встигають ходити на воду, може далеко роблять. Гонно бути, або я не знав, де їм має близько роботу знайти. Може їм тут ще мостик упалити сюди. Воно хіба много грошей не забере. Де там? Найбо ще мостик був, ні? Біди не буде. Бо тут, вижу, аж много людей ходить. Ось далеко їм на роботу ходити, думаєш? А, ну, правду кажеш. Сись туй робить, сіде роблять. Сись туй робить, у кузни? Ну, сіде роблять. Ага. Ну, там, правду кажеш, вони сюди ходять. Ей, Маркся запоздив на цілих 5 минут. Не гонно бити. Все, я си, пишу си, Маркся запоздив. Здоров, радий сметя видіти. Низько зась бавиме острів. Низько зась бавиме острів, і я розумів, що я тут вже домак стратив. Я не пам'ятаю, що построїв, що не построїв. Тут у людей проблеми з водою.
І мені дуже добрі підказав Юрко, що людям очей далеко ходити на роботу. Та буду їм строїти міст. Бо я так никав, що много кого сюди ходить на роботу. Ай, ну ж може вони не встигають просто... Так. Ну, Серус, здоров'я. Велас 4. Як ти мав справно казати? Цивілаце? Цивілізація? Так, я тут щось продаю. Що в мене там з експортом? Сіль? О, я вже сіль на експорт вожу. Ей, бо я фраєр. Так, туйся сіль складує на однушній ринок, ні? Угу. Сіль се продає всяди. О, так, треба поникати, що ми продаємо. У мене в продажі є м'ясо. У мене в продажі є сіль. Буль уже не дуже є. Дрова продаються. Цибуля. Яблукася вже продають. О, у родині родилася дитина. Файно. Так, все треба закрити. Все треба спрятати. Гонець прийшов. Із Барвінкового. Ага. Нам купувати ніч не треба нагоду. Мож паленку купити. О, ми хотіли корчму класти пак. Де то було? Корчма. Ага, бо то треба мати 200 чоловік. Ну то вже скоро. То вже скоро буде. Що кажеш? Як тобі новина про острів, яку я кинув телеграм? А, будуть обнову випускати? Ну, та фосо, що обнову будуть випускати. То дуже круто. Не знав, правда, як буде з тим, що портяться товари на складах. То дуже треба буде продумати. Мені здається, вся система, що в мене тут, поламалася нараз. Що не буде так фунгувати. Так, туйки, що у нас із млинами? Туй ніко не робить. У мене дуже много відкритих посад. А нікому робити. Айно. Є якое. Так, що у нас там із садами? Туй у нас абрикоси. Туй у нас вишні. А туй у нас яблука. Яблука вже давали... О, нова хижася достроїла, і так і нараз уженилася пара з мого села. Ну, ось якоїсь тут вже часто стає. Кури та вівці купи. Ну, пак, слухай, дораз куплю. Не пилуй на ня. Треба раз поникати, що там на курятник треба. Курятник. Коли ви купуєте курей з інших міст, їх буде доставлено до найвільнішого курника пенсію, що матиме достатньо працівників, корму та води, коли прибуде торговець. Види корму можна обрати в опціях постачання. Межа поголів'я визначає, скільки дорослих курей буде утримуватися. Надлишки йтимуть на забій. Забій курей здійснюється прямо в курнику. Ага, і не потребує окремої будівлі. Супер. Межа поголів'я курчат визначає, скільки одночасно... Поняв. Дорослим вважаються кури віком більше півроку. Добре, то туди будемо строїти курятник. А віці раз не знав. Курятник можеш тут покласти. Це де? Це десь ближе центрові. Я вже даже не знаю. Так, всі пішли купувати то, ні? Ідіння. Рибу, воду. Так, і я хотів щось то. З Барвінкового до мені прийшли. Вони по воді йдуть. Що мені треба? Мені треба желізо. Желізо. 500. Желіза бо я насправді купив, знаєте. 3000 може много, або... Я куплю 2. Куплю раз 2000. А мені му раз ніщо продати. Муковня тільки не є. То вони по воді йшли. О, я привіз медовуху. А що я з ним хотів робити? Так, туй дрова, туй колопні та й цуря, ту шкури. Чого в мене шкура і туй? Ну йо.
Курям пак треба воду та й деяке насіння. Гречку, наприклад. У мене гречка десь була. Моа такої. У мене ся гречка садила, та й садить. Та й булівня будуть, та й гречка. Той посоняку дораз не є. Гречка ся не на складах держить, ні? На складах ся держить, цяк теж. То в мене не є гречка, значить, просто. Ну, в мене просто гречка не є. Треба десь класти. Ну, слухай, я гречку міг би і сам садити. Не лиш купувати. А може і сі продавати. Я візьму всі 4000. Я візьму всі 4000, а на то я покладу на такий склад. Можеш тут такий зачати склади класти. Один. Другий. Третій. Пак придумав, що з ними чинити. Добрі. Людям хибить вода, вижу, фурт. Або не гонно бути ошим за водою далеко ходити, бо тут я понатикував всіх керниць, скільки міг. Кажеш правду, ошим віддав просто на роботу далеко ходити. У коморі гречку мати. Тут є 1000 то щось мало. Найби було тут 5000. А точно треба мати тут... Чекай, точно треба мати ту гречку у коморі, а не... А кілько мися везе? 4000. То я тут покладу 4000. Точно треба мати не на складові, а у коморі. Водки ти се знаєш. У тому за курятник то не пише. Та й треба його віддав вже десь покласти. Покласти готуй такий може. Бо було ближе центрові. Пак, ідіння лиш у коморі. Чекай. Ні, гречку можеш класти на склад теж. Ники, у мене тут десь щось таке було. Наприклад, туйня посоняк. А я можу... Не, правду кажеш. Туй не можеш. Ха! Ха-ха! А що в мене тут було? Дрова? Дрова в мене тут були. Добре. Правду кажеш, ідіння лиш у коморі, тоді... Сегет. Єден склад найбуде, придумав щось там. Тоді мені, видав, треба ще одну комору класти. Мені би не похибіла ще одна комора. Так, тут що в мене? Вапняк. А туйся палит, не гаш... Випалювання завершено. Що? А мені його пак гасити, да, як треба? Щось з цим далі робити. Вапняк. Ну. Не гашене вапно. Добре, мені його пак треба десь загасити. Так, момент. Десь гасить вапно. То має бути туй. Плавильня? Нет. Валяльня? Нет. Там щось друге. Римарня? Нет. Десь вапно гасить. Як мені його загасити? Воду в нього уляти, це що? Когось знає? Так, ви мені везете желізо, добре. А желізо у мене на 7 складові. Ай, ну на 7. Станеся, якраз, файно, добре. Так, що в мене тут? Чоботи на експорт ся ладять, супер. Туйся чоботи шиють, добрі. А на експорт ся що ще ледить? Гречка? Я гречку не буду продавати. Тут покладемо
межу на 1000 та й доста. Нажми на знак питання там, де писало, що випалювання завершено. Думаєш? Коли задіяно різнороб збирати вугілля шарами по 3001, ставити шарами по 5, щоб потім розпочати випалювання. Все збирати 3 шари кожного. Отримане негашене вапно потім використовується на вапнярці для вироблення вапна. Добре, значить вапнярка. Ото що? Тує. Готово. Все, робиться вапно, парада. Воно в мене вже є, я просто щось не запримітив. Та сюди туди можемо знайти на роботу ще одного челянника. А тут можемо таку і покласти склад, у котрому буде що? Вапно. Таку яцяк, попри то можеш покласти. Хоба. Може було, правда, і тут май близько десь тот склад покласти. Ну, я не знав. Добрий вечір. Даня. А то тко. Ви не з Данії нагоду? Так, добре. Та туди китуюня гаситься вапно. Супер. А куди я його буду складувати? Буду його складувати сюди. Значить, цей склад посунемо сюди. Добрі. Міст поклали, най люди ходять на роботу. Це буде тепер суперська така комунікація. А я ще хотів що? Хотів курятник. Айно. Курятник. Буде його класти. Я його віддав буду туйки класти. А цяк. Не звідайте чого, мені ся любить, то що й добре. Мені ся так видить. Будуть люди ходити з школи, никати на пітятка. Йой, Марку, тікат! Не йди, все, я кладу на паузу. Нова кушниця, сохранити, продовжити. Даня з Діскорда. Даніелачий. Видав? Як ти повне ім'я не знав? Як ти повне ім'я не знав? Так, по грошам у мене все добрі. Лиш у мене фурт має велика частина мого заробітку, то експорт. Що я експортую? Я експортую сіль, я експортую обув, муку видав не так актуально, олай актуально. Лиш у мене цього року ачий нігде посоняк не росте. Лиш на іному польові. Значить, олаю сіз'ють буде немного, а це вже дораз буде збирати урожай. Уже скоро. Добрі. Так, склад ся робить. Керниця теж. Далі хишка раз, хишка два. Туйся всі будуть мати у порядку. Туйся продає всячину, ти туйся всячину продає. А м'ясо ся туй не продає. За м'ясом вони ходять он сюди, ну нормально. Так, що у нас там із коровами? Молоко надходить. Йой, обороги повні, сіна. Фу, пора. У мене, я сіновий кров. Швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Йой, Даньку, дякую. То дуже міся любить. Так, тут буде 5000 вапна у нас сохраняти. Тут можемо ще деревини 2000. Та й... що тут ще у нас так нараз робить? Просто дощки, значить. І дрова. І дрова. 2000 теж. Та туди вапнатою може бути 6000. Постачання. Ні, то туй було. Туйка. Оп. Все би було. Ти у Мукачеві, файно. Пак ти мені казав, що він у берегові жиє, не у Мукачеві. Як тобі ся любить Варош? Чи ти вже в Мукачеві був очей? Так, тут вже хижу кладуть потихи, супер. Настройку у нього много людей є. Так, тут рибу і маут. Добре, тут роблять лише
сиру рибу і маут, а туйка сушену. Так, розумію. Айно. І таку і сушену. Ага, добрі. А що я роблю з сушену рибу? Туйня є, в нас я продає десь. Я десь продаю сушену рибу. Туйся сира продає, тамся сира продає. А сушена риба ся ніде і не продає. Та туй може зачну продавати. Я туй покладу ще один болтик туди. Може даже не туй, а туй, бо туй в мене більше людей живе. А ведь десь замість чогось. Бо і туй капуста йде. Туй капуста ся продає? Не дуже. Тобто замість капусти сушену рибу. О! Порядок. Мукачево найліпше. Мукачево найліпше, ну. О, прийшов гонець із Мерфа. Вони якраз кури продають. Ну я тепер кури... О, вони і вапно купують. Класно, то я їм можу ще й вапно пак продавати. Сіль. О. Раз сіль, а вапно можеш сюди дати. Хоч 4000. Та й угіль віддав, можеш зась продавати. Хоч 3000. Носять усім, добрі. Все йоу. На що мені треба було вапно, я вже не пам'ятаю. Но в мене тут його дублуду. 10 тисяч дораз. Вони його у склад потихо будуть тягати. Добрі. Так, у мене на тачкарні доста люди робить. Доста видав, ні? Що треба поремонтувати. Тут ремонтую тачки. Айно. Ну, пак Епін до Ужгорода не тяжко сяди брати. Друге діло ж, це буде у всіх час. Так. Тут онь троє людей роблять. Ну то вони се доста шиковно мають розчистити. Та гитуйся розчищать, бо сим уже видав далеко. Не знав, на чому той сісю хащу садив. Їх уже можеш рубати. А смисл? Не знав. Так, той що, вже збирав урожай? Що в мене сидує? Булі збирав. Єй! А куди їх носять? Так, сюди в комору. Раз, нет. Ну, будуть. І м'ясо в ній є. Той шкура чи зась то. Шкури такої автоматично сюди носять. Ай, ну вже 500. Файно. О, мені треба було вапно на СС. На партію всього. Так, а що ще треба? Кора, вапно, сіль, вода. А де кору брати? У мене не є окремого то-то. Триває збір сировини. Кора. Де брати кору? Ага, їм лиш то і хибит. О, добре. Туди. О, я не роблю кору. Та давайте туй будемо. Я кору не збирав. Покладь просто стоянку тачок. Думаш? Або тут такого не є. Тут є тачкарня. Це де то думаш? Стоянка тачок. Або тут не є окрема стоянка тачок, чоловіче. У мене десь тут... О, у мене тут була така старенька стоянка тачок таборна.
Туй, видиш, в мене ще із центра бившого селася обстали сесі. Його можеш зносити, але я видав раз не буду. Угля в мене ся читаво робить. Туйка 4. Туйка ще 2. Добре. У мене так як все в разнобой. Ні, нормально. Найся збирати потихо. 1000 обуви вже є, може буде торгувати. Вам обув не треба? Не треба. Коло тачкарни зліва? Що, де? Тачкарня, стоїло. Або йсе не на тачки. Йсе на вози. А на вози там ще треба коня. Постачати ресурси до будівель, у яких обрано возом, в опціях постачання. Ну. Йсе на вози. Тачка. А, господи. Тує, стоянка тачок, добре. А де їх класти туди? Тут треба стоянку на тачки? Вам треба? Господи. Ой, та й туй най туди буде інна. Цяк. Та й ту інну покладу. Бо чого бо нет. Лиш, ні, туй не штимує. Туйка покладу. Ну, сяк, добрі. Так, добре, туди зачинаємо. Чекаємо куру, добре, чекаємо куру. О, туй, файно, туй указує, що хибити ще. Всім хибить лише кора. Корася туй потихо збирати. І куру мож теж туй 6002. Ні, туй видався не треба. Туй куру будемо ще мати. Куру 2000. Айно. Бо туй не знав, який ліміт на куру. 35 тисяч усього видав ліміт. Визначний нині день. Який? А що низько за день? Може я щось забув? Бавка файна, бавка дуже супер. Ближать промзоні. Ну, та некий туйка кладу тачкарню. Інну тачкарню поклав туй не знав на що, може їмся пригодить. А інна тачкарня буде туй, теж не знав на що. Я не сильно все продумав. Або туй не тачкарня, а стоянка, правду кажеш. А там будуть просто тачки. А там можеш туди ще стоянку на тачки туй, наприклад, покласти. Що мені ся видить буде доста логічно. Оцяк. Самі тачкарні в нього будуть, коротше, самі тачки. Так, щось спомалились ми були, не знав на що. Рибу і маут, супер. Тако. А що везете? Ніки не хоче зі мною говорити. Ха. Добрі. Ну, місяця так любить тики у всіх хижках, у них дерева посажені. Кампець. 10 годин у нього вже живуть. Йой, це вже 1731 гід. А демся тільки скультував. А, бо ніч не було на експорт. Йдемо в деркачі. Хоба. Я ніч не продав. У мене вапно скоро буде появлятися. Що? Що ти мені кажеш? Склад переповнений. Та сюди куру тягайте. В чому проблема?
Із тачкарні гони брати тачкилим тачкарі, а із стоянки і різнороби. І це дуже-дуже добра пойнта. Так ти вповім. Я туди пріоритетність всього май вивнадів. Склад переповнений. Значить, 35 тисяч місткість. Айно. Значить, 10 та й 10. Не знав, як ото фунгує. Най буде тут всього лише 4 тисячі туди. Там по всьому ліміт. Пак най носять на склад. Уже носять, добрі. Тут всього най буде туди лише 4 тисячі. Тут може бути і більше. Тут воно бути теж 4. Не знав, на що їм тільки кори. То сюди кору будете тягати. 5 тисяч їм треба. Ну, та читав. Постачай ресурси. Добрі. Все вони якраз кору несуть, ні? Айно, все. О! Парада. Єдна партія вже пішла. Вже дораз кожу будуть тягнути, ні? Тут є склад такий з кожу, так що їм недалеко. Їм, в принципі, недалеко. Тут, аби вони собі спочивали, я їм покладу альтанку. Сяк. Біля мостика, сяк. Сяк. Так, із тачками гон... я сам читав. Або інтернет не скоро достану цигиніші. Йой, я тебе прошу. Усіх інтернета нігде не буде. Ще їм треба файних... кілько? 270 годів? 250 годів? Подячити музика? Не розумію. Добре, куру забираут. Добрі. Або склад і так переповнений. Марішку вам зелену. Прийшов із Мерфи. Кури ще не можу купувати. З чим не поклав курятник. Не буду пилувати, май потім візьму. Добре, Мерфа. Що Мерфа? Вони купують вапно. У мене вже є? У мене вже є. Супер. Найде. Сушена риба не є, улову не є, гречка Епін 800 у мене є. Солонина в нього ще не є, яйцю не є, сіль у нього є. Добрі. Теплої цуря у мене доста має бути його. У мене ще автоматичного продажу того всього не готово. Що там із теплим цурем? Тут десь мало бути, тут є. У мене ще доста. Добре. Хотіли ми з цим продавати обув. Ми фуртим то отручаємо. Гречку тих 300 не хочу. Угіль 8000 у нас 2400. Раз сіко маємо. Давайте. Найбуде малина. Малина в нього не є. Меда в нього не є. Яблук у нього дуже маленько, не буду продавати. Раз буде. Що у вас ще доброго є? Коні, жлізо, вапно. Вапно у мене вже теж є. Добрі. Так, требася сохранити. І це дуже важно. Сотові дані хуснує. Що? Видків тя соти. Я стівками плачу за хліб. О, я вже зась плюс 3000 мав. Файно. Треба ще хижачок накласти. У очередь убися строїли. Ні? Буду помалу обживати сість дараб. Або мені це буде маленько логістично, то й не добрі. Мені треба ще один міст сюди. Це буде... Йой. Мені треба ще один мостик туйка. Бо людям було і сюди,
і сюди. Гірше від того точно не буде. Туй попри кузню. Нормально? Нормально. Сяк файно. О, тут теж улика, Никите. Всі люди теж будуть мед робити. Та й роблять, та й повно в них є. Або тот мед віддав їм туди далеко продавати. Йой, ніщо вам їсти. Тут віддав, треба буде класти ще одну комору із хижами. Сяк. Сяк. Сяк за шором. Айно. Сяк за шором буде добрі. А тут буде в них ще один такий п'яц, найбуде. Комору покладемо. Ще одну. Комора. Добрі. Буде в нас стати сяк туйка. Ні, а ведь може... Сяк нормально. Так от поприхожу людську. І це у нас що? І це у нас стоянка тачок. Добрі. Добрі. Це стоянка тачок, комора, і це якраз поміж собою буде сепарувати. Тут у нас буде якийсь такий п'яц, тут покладу ще один болт, 2 може. Файно буде, файно буде. Ну, мені ся любить. Йо, яка в нього очередь строїти. Ха-ха-ха. Капець. Яка в нього очередь строїти. Осізя хоч у школу гуляє, здобуває початкову освіту. Супер. Де жиєш? Тут жиєш? Добрі. Ну, хочу відійти, аби ся вчив. Планування на 5 років вперед. Пакникай. Стоянка, тачок, альтанка, міст, 4 хижі, комора. Видиш, тут у мене вже наростав доста великий сурдик. Я си так думав, що їм треба буде щось купувати. Тут є лише 2 болтики, або ближайші комори у мене лише туй та й туй. Ну, доста далеко. Та треба мало маленько міркувати, ні? Кілько коштує ця бавка? Вона коштує 330 гривнів. Ото кілько в доларах. Може якось перекалькулювати на скоренько в долари? Бо мені тепер тяжко. Так, кору сюди вже носять на другу партію. Вся партія вже ся чинить. А із грабованої кожі... Грабована кожа ото сякоє вже. Айно? Де є? Ні, стоп. Не туй. Туй. Ото сяка. Просто шкура. До виробництва шкіри вам доведеться піддати сиріжку. Айно. Ну, та я вже зациклував цілу процедуру вироблення обуви, наприклад. Айно. Ось у мене ціла обув. Уже не буду мусити купувати шкуру у других. Супер, та я вже можу туди звишувати експорт обуви на 2000, наприклад. А на однушній торг видкися буде носити. Виціть, айно, добре. Та сюди вже можеш... тут вже і так 2 люди роблять. Добрі, нормально, якраз устигаємо. Всі цуря роблять. Цуря в мене туй було? Добре. Файно. Мені це все дуже любить раз. Так, це вже жовтий. Поникаємо, що у нас із... Мукася робить? Мука пак іде куди? Мука іде сюди у комору. Йой, ліміт чеснока, та най буде 1000. Що хочете ми ще чеснока продавати? Найде. Капуста, видав май ходова, горох не дуже йде, цибуля, бурак, риба, мука, туй 1000. А куди друга мука йде? Туй на експорт. Туй мукася не збира, туй лиш малина. Най буде. Гречка.
І цю гречку треба кудись перевести. Де в нього була гречка? Туй. Айно. Цю гречку перевести. Ні, не возом, тачкою. 3240 перевести у цю комору. Сяк? Сяк, добре. Так. Ну, добрий, все, добрий приступ. Ужеся потихо чинить курятник. Добре. Вишні. О, так. Момент. Зачали вже поступати вишні. Усі в коморі на вишні ще міста не є. Та буде. А тут олій продається? Не. Значить, олій вертаємо. Бо я пак збирав. Ну, треба мені ще одну комору. Так, тут горох, цибуля, бурак. Є в нього щось дубловане? Морков, бурак. Замість бурака будуть вишні. Вишні. 2000. Оціть. Або їх треба ще десь продавати. Йой. Де будемо продавати вишні? Так, уже нараз знав. У мене буде ще один болтик туй. Якийсь такий. Сяк. Де я буду продавати вишні? Не знав. Тут буду продавати вишні. Та й обув. Мож палинку продавати? А водки мені її взяти? Ні, там була медовуха. Медовуху можеш продавати. Або медовуху продавати, мені її треба із цього склада кудись перемістити, ні? Тут може бути медовуха? Може бути, добре. Скільки у мене там? 4500. 4500, добре. Значить, туйся буде продавати медовуха, вишні. Ти що ще? За м'ясом їм далеко ходити? Мож м'ясо продавати? Конина? Ні. Що там? Де там? Яловичина. Айно? Айно. Та що у вас засі з тим складом недобрі? Всіх туди менше дров збирати, туйка. Не знав, як то рішити інак. Все, ти се вернув. Ну, здоров'я, Марку, зась. У нас тут появилися проблеми, що нам нігде вишні продавати. А тут ще й абрикоси. Так. Обув гет, тут будуть абрикоси продавати. А от тут є абрикоси, зась треба десь мати. Їх можуть так і в оці забирати. У магазин. Можуть. Не мушу у коморі мати. Я так розумів, може ви будете знати. Я так розумів, що мені не муса никити. У мене є сад. У садові абрикоси. Айно. І тепер я хочу ці абрикоси продавати туй у болтові. Аби то робити, мені не мусай мати їх у коморі. Айно. Вони можуть брати, наприклад, ці вишні. Ну, різнороб несе вишні так і нараз із сада. Все, добре, я поняв. Мені їх не треба в коморі туди мати. Добре. Якое середньовіччя, я тя прошуся, вже 18 століття. Так. Вапнякся потихеньку налажує. Добрі. Що там на експорт? На експорт ладиться. О, можеш туди збирати на експорт ту ще вапняк, ні? Гречку як довезуть. Воно ся не портить. Так, кілько туюня
15 тисяч місткість, добре. Вапно, та й... Що м хотів ще збирати? Тут 4000, то теж може повного собі придумав. Вонося аж так наскоро не робить. Вонося доста потихо робить, насправді. Хоч двоє людей там робить. Ха. Ну йоу. Чи не пише за авто у садові? Не знав. Щоб засадити сад, ви найміть працівників та виберіть тип дерев у властивостях. Працівники саджатимуть дерева вибраного типу, поки не заповнять всю ділянку. Дерева мають бути віком бла-бла-бла, щоб давати врожай. Найбільш родючість вони досягають 5 років. Добре. Якщо ви бажаєте змінити тип дерев, добре. Ні, ніч за авто не пише. О, стоянка тачок. Добрі. А медовуху не несуть? Медовуха на склад має бути переміщена, ні? Щось я ніко не везе. Медовуха. 4500. Сюди. Ну, пішло, добре. Так. Хоч бути вікінгом? То супер, лиш тут вікінгів не є. Тут ніякого війська раз не є. Так, що в мене там було? А ну, почекайте. Що в мене там було із садженням? На слідуючий рік у мене буде гречка, пшениця, колопні, посоняк, колопні, гречка, пар, гречка. Сама гречка у мене буде слідуючий рік. Добре. Нащо ми тільки гречку не знав? Може, замість гречки десь посадити дещо друге? Ні, не буде діла. І булі не будуть. Ясно. Так, ще стоянка тачок. Сюди теж 4 вчинити. Вони ся тут будуть чинити, айно в тачкарні. Добре, 7 заказів в очередь, добрі. І колопні не мож. Де у Галіба? Ну та най буде гречка. Матірі вам солодку. Так. Їм никаємо, що там з курятником. Коли купуєте курей з інших міст, добре. Так, раз. Сюди сесе. Межа поголів'я 30 штук. Курчат 15. А як і се? Що тут плюсувати? Вода, пшениця, гречка. Гречка навіть 1000 їм може дати, ні? Мені треба нових людей. Так, 4 хижі в очереді. Тут мають нові люди прибути. Я думаю, що раз комору пак продаш. Не знав, но никай. Туйка, воно так направду зафунгувало, ож у мене ані в єдній коморі, у мене ані в єдній коморі ще тот продукт не стоїть, туйня вишнів не є. А, ні, суд никай. Поклавим. Добре. Абрикоси. Абрикос не є. Воно фунгує, фунгує, бо вишні я сюди вже поклав, то моя хиба. Айбо абрикос не поклавим, не в коморі, а вони туй суд, видиш? Абрикоси кось накупував. Виціть. Значить, вони 100% то несуть туди саменькі. Та епенці виціть сі вишні я може даже заберу, а покладу вишні туй, або вони в комору носилися нараз із саду, бо туй май близько буде. Ні? Так, не знав, що з цим
чинити? Склад у них переповнений. Та що я мав зробити? Та несіть того тієт. Де в мене там? Тут деревина, а дривася де складуть? Може туйся складуть? Ні, туйся дрова не складуть. Туйся кора складує. Ну добре. Будівництво завершено. Стоянка тачок. Раз, два, три, чотири. Не знав, на що їм так много, але може їм це пригодити. Грабується до березня. Добрі. Тут ще чекають воду та й сесе. Добрі. Уже ся на воду тільки не жаліють. Уже добрі. Так. Понародилися телички. М'ясо. М'ясо десь є на продаж. Є ще туй. Є ще туй. Є ще туй. Значить, м'ясо потихо ходить. М'ясо потихо ходить, значить вони регулярно. Шкода, аж не вказує туй. Шкода, аж туй не указує у м'ясника, у гентеша, оскільки він. Як ніякі ті вишні? Ай, ну Марку, добре кажеш, добре, аж туй суд вишній. Айбо абрикос нігде не є. Ні туй не є абрикос, ні туй не є абрикос. Айбо я тут є абрикоси туйки поклав, і вони ся вже продають. Нараз, на. Та й паленку більш нігде не продають. То треба виправити. Треба покласти туй десь. Ще один болт. Тут у мене ся буде продавати медовуха. Так, ану. Засникаємо. Богі торговлі. Тут будемо сушену рибу продавати, бо вона у нас теж там була. Найся тут теж фрукти якісь тут і продають. Вишні та й абрикоси. Бо їм за вишнями та й за абрикосами треба он сюди ходити. Та най і туйся продають. Добре, туди ся заберемо. Тут у мене якісь проблеми. Які проблеми? Ось, не гонись ми на слідуючий гід садити сонячник. Шкода. А що можемо? Булі можемо? Ні? 50? Не можемо булі. Хмара вам зелені. А що можемо? Гречку можемо. І гречку не можемо. Ні? Це можемо. Можемо. Пішло. Добрі. Що б хотів казати за м'ясника? Айно. Ож туйка у гентиша не пише, кілько він коров уже завнадів. Ож у Бовтикові, наприклад, пише, кілько м'яса ся продало. Ну, туй м'ясо. Ми видимо, аж минулий гід, не минулий, цей гід, продано 220 єдиниць м'яса. Яловичини. Або я не знав, кілько корів ми направду виціть зарізали. Бо гентеш фурт бере май старшу корову і... Ну, ти хочемо поникати, ось кілько проживуть. Напиши розробникові, дай ідею. Все, айно, видав, так треба буде вчинити. Ну, а туйка так пише, туйкась ми хотіли вчинити експеримент такий, поникати, як довго проживе корова та й бугай. То я поклав ось обоїх беречі. Вижу, всіх старших порізав, бо самі в ньому молоді теляткася повставали. 3 місяці, 3 місяці, 4 місяці, 5 місяців, 6 місяців, 7 місяців, 8 місяців, 9 місяців. Гід, 2 роки, 2-річних уже мало. 6-річних уже взагалі не є, всі порізані. А це, видиш, політика у них там. Добре, туйся вже кладе ще один мостик, уже комунікація буде маленько ліпша. Тачки хуснуться активно усіма. Сись взяв вити тачку та о нікуди з не веде. У склад. Склада щось везе. Дрова. Айно. А чий? Що везеш? Геть. Айно, дрова привіз.
Або тачку чогось виціть узяв. Май близько тачки не було, тут тачкарня є. Інтересний персонаж. Гонець прибув. Із Мерфи. Що ви купуєте? Вапно, маленько. У мене цього всього не є. Сілюня є. Сілюня є. А він ніч такого не хоче, що в мене тепірки є. Я у нього можу кури купити. Най будуть 20. Сталося. Купуємо кури. Ото значить, так, тут вже носять, добрі. Добрі носять, значить, будуть у ня кури, значить, будуть у ня яйця. Треба нараз думати, де ми тут ті яйця будемо продавати. Та може мені сесі вишні виціть гет, а класти ще одну комору, де буде конкретно таке м'ясо, яйця, молоко, ні? Може, то би має мало смисл? Десь туйки покласти комору, отсеку, де буде конкретно таке м'ясно-молочне. Айно, я виціть молоко заберу, сюди його покладу. Продаватися воно пак далі буде вже в тих точках респективно. Подкови може зачати робити, продавати. Мало їх беруть. Требася сохранити. Мені ся так любить ця бавка, ви би знали. Ну, сесі тачки той їх основити. А сесі? Я той тачки не добавив. Юй-юй. Я тачка. Не кийте. Юрку дуже сме файну раду дав. Покласти тачкарню коло індустрії, або не додумаємося, що треба там ще тачки вчинити. А їх ще 12 треба вчинити. Страшно. Так. Тут ніко не робить. Молють на муку. Добрі. Мука куди пак іде? Туй. Мало олову є. Мало муки є. Мука ся продає. Де ся продає мука? Ану. Туй ся продає мука. Ану це йде. 170. Нормально. Туй ся продає мука. Ану це йде. 180. Добре. І туй ся мука продає. 108. Добре, нормально. Мука на місному ринкові ся нормально продає. По лорові? Лора не є. Ні лора, ні дерматолога, нікого не є. У мене без докторів не ся раз обходять. Медицина, ніки, видиш, здоров'я, ніч не є. Ей, бо я смішно зафіглював, Добрі. А тут сесі мусять через хащу ходити тим тачкам. Бо тут ще не є тачок. Ще ся не вчинили. Та ходять сесі тачки хоснувати. Уже запаркований. Добре. Зима прийшла. Так, яблук ще не є. А вишні з абрикосами вже почти всі ся розійшли. Вишні вже перетягли сюди на склад. Айно. А чий? Гречка іде у курятник, ні? Потихенько ся носить. Запас корму є 1 гід. Фу, мати це боже. Паранно. Водилищ 400. Так, а де тут ближча вода? Туйка. Може треба буде покласти ту ще одну криницю якусь. На всякий. Не? Міста тут много. Криниця ще на непохибит. Це купалеме такось перед курятника. Якраз кури прийшли. А мені треба думати, де яйця будуть. То треба буде ще болтики класти, десь будуть яйця продавати, ні?
як ото буде фунгувати у мене. Тут покладемо ще один болтик. Тут на якусь робить, і тут будуть яйця. Їх ще не є, але вони будуть. Найся раз знайдели що-то. Так, нова родина. Нова родина, супер. Парада, більше людей вже 184. Я з такими темпами корчму можу буду покласти. Лиш корчма точно ся буде класти вже видав туйка у новому Сурдикові по прихащу, бо ніхто не видів. Вижу, ти нині у файному гуморі філюєш. А з Коломийки де? На Коломийки треба мати файний голос. Требася натренувати. Ні, правда, з Коломийками не так легко. Так, добрі. У мене туйка є вода. І всі за водою куди ходять? Микола постачає ресурси. Робить, тайно. А за водою ко йде? Златочка? Ні. Ко за водою йде? Олекса? Вже принесли. Ні, не принесли. Ну йо. Або туй маєте нараз. Айно, зась пропала муза. Не знав, де ся діла. Щось у мене... Йой, минулий рік був такий страшно збитковий. О, яйця! Треба десь продавати яйця, ану. Де яйця? Що, не можеш яйця продавати? А як яйця продавати? Тут теж не будуть вишні абрикоси. А яйця? О, курячі яйця. Добре. Що, проблема з грошима? Нате. А що біда? Ти робиш на тачкарни, добрі. Ти робиш кравецьків, добрі. Та що вам робити? Нате ще мало. Заробляйте собі. Так, тепер йде мене ікати, де можемо продавати яйця. Туйся вже продають. Ти туй десь можеш продавати яйця, або замість чого? Туйся ніч не дублює, ну не кийте. Сіль, молоко, олій, паленка, фрукти, овочі всякі. Тут треба ще один болтик класти потихеньку. Бо за яйцями не так далеко ходити вон сюди. Тут ще кроме яєць можеш... тут... Так. Тут ще що можеш такого продавати? Щось я не всяде продає. Капусту якусь може. Не, то ся можемо поникати у сьому. У коморі. Горох. Гороховня приповна. А тут можеш сміло класти ще один болтик. Бо ся там продавали і яйця, і всяке таке. Так. Курячі яйця. Тести. Курячі яйця. Курятина видав. О, я за курятину забув. Ну. А й тому щось таке теж. Щось я там ще продає такого інтересного. Зараз поникаємо. Так, що пишете? Цей сетап на Коломийку. Який сетап? Або яка заготовка? Я мало не поняв. Що би я ще продавав? Там у мене є лише місто, десь у мене обув продає, та найби була тут і обув може. Ні? Курятину, а чи не мусить мати у коморі. Ну, най буде. Так, тут най буде молоко.
Так, кілько у мене. Сяк. Добре. Кілько у мене місткість? 20 тисяч. Добре. Значить, яловичину сюди теж даме. 2000. Секое, молоко, сирні продукти. А, як сир чинити? Тут є у списковий сир. Та й масло. Сметана. А як їх чинити? Так, момент. Прийшов гонець. Никаємо, що нам можеш продати. Курячі яйця раз не продаємо. Сільму продаємо, бо у нас соли много. Вапному продамо, бо у нас вапна доста. Олійму раз лише 800 продамо, далі будемо никати. Муки у нас мало. Та продамо 2000. Добре. Йой, кілько ви там всього понаписували. Муза пропала безвісти, стратилася. Ай-яй-яй-яй-яй. А, чекай, це була сколомийка. Ай, пропала му муза, безвісти, се стратила. Ні, це нараз мінус. Це не добра сколомийка, перебач. Йдемо у коровник, никаємо. Що тут можеш чинити з молока? Ніч, тут такого ніч не є. Як чинити сир? Є тут сироварня? Хіба, ну, свинарник ще треба буде класти поки, бо мені чудно ж. Так, тут їм все поклав? Не все. Туся ще може продавати цуря, наприклад. А вать огірки, вать морква, щось таке. Риба ся тут продає. Моркву ся тут не продає. Най буде тут моркву. Яйця вже пішли потихо. Там уже яйця продаються, тут яйця все вже продають. Добре, супер. Но у хижі нараз ся поженили, нараз пішли купувати морку. Добрі. Тобі бан за погану сколомику. Ні, тут я на чатові, на стрімові я ще чи нікого не бавив. Може хіба одного челянника. Так мися помнить когось одного а чи таку й банив. Так, ви тачки хуснуєте, тачок ще не є. Ви тачки робите? Робите. 11 ще в очереді. Добрі. Добрі, ясно. Що б хотів казати? Що тут? Що це значить? 7700, що це значить? Мало, много. А, аж продається, господичку, у мене цей базар включений. Я це вже в світі білому не розумів. Добрі, значить, тут який продають все, то тут можеш покласти ще один болтик. На що? Айно. На усячину. А так. Усьому болтикові будемо продавати. А ну, гадайте. Курячі яйця та куряче м'ясо. А кроме того, дрова. Бо дров тут близько не є. Лиш там та й там. І що ще можемо продавати? Тоже моркву. Там люди за моркву ходять. Спеціальні курси з Коломийкоша, і це добрий варіант. Я віддав мушу зачати такі. Так, що у вас по грошам? Нормально заробляєте? Місячний дохід 5. Податок на землю 2,99. Я податок на землю пущати тепер не буду. Не думайте. Так, все треба забрати. Туй.
О, і пентачкар вам не мусить вести. У мене 185 людей. Більш ніхто не вмирав. Що в мене там? Лиш 3 людей на цвинтарі. Пхі! Більш ніхто не вмирав. Представляєте собі? Так, тут зась пасіка у людей. Класно, меда буде більше. Що в мене там по продажові меда? 1000. Буль. Має буде 2000 туди. Кіть буль у вас так много. Гречка іде видав потихо. Гречка ся ніде не продає. Гречка у мене лише на курятник буде йти. Розход гречки слабенький. Так, кури 20, курят 5. Значить, у мене вже 5 куряця висиділо. Супер. Гречки у мене много, пшениці у мене не є, води у мене є. Нормально. Я вам щось мав продавати. Експорт, експорт, експорт. Собі ніч не купив раз. Собі ніч не купив раз, у мене туйся шкури ладять. Грабується потихеньку, добре. Добре. Скоро новокушничан будуть називати куришанами. Будемо бачити. Інтересно, як тут із цим м'ясом буде фунгувати. Туйка курятина стоїть. Із цим сметана бутер чіз. Не знав, як вони його будуть чинити. Де вони його будуть чинити? Кіть у коровникові не є. Кроме курятника, тут, видав, вже прийшов час класти свинарник. Мені ся так видить. Я хащу не просто так тут розглотив. І в тому свинарникові було кому робити, ми почнемо тут класти хижі. Цяк. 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 А туйка у мене буде корчма. Хе-хе-хе-хе-хе. Туйка у мене буде корчма. І кругом тої корчми у нас будуть альтанки. Аби си люди тут могли спочивати. Де у тебе там вход? Так, коло корчми у мене буде альтанка і ще пару лавиць. Мені здається, що добра ідея. Тут можеш просто посидіти. Всяку ще лавицю туйка перед корчмою покладемо. Цяк. Та й тут може якусь лавицю, бо люди могли на ріку никати. Таке місто на відпочинок організоване буде. Цяк. Добрі. Файно, мені ся любить. Так, сохранити. Тут у мене індустрія потихо йде, ні? Тут добувають вапняк. Тут добувають камінь. Каміння у мене предоста. Так, вапняк є, камінь є. Туйся воно негашене вапно перевнажується на простоє вапно. Воно ся носить на склад. Не носиться на склад, воно ся носить нараз на експорт. Айно. І ту їм клав на експорт. І ту їм клав на експорт. А нащо мені і туди експортувати? Без поняття. Видав єдно місто доста. Давай сюди, вать сюди. Ну, раз не стоїть, пак поникав. Далі. Угіль ся назбирав, можеш його продавати. Йдім сюди, наприклад. Поникаємо, що я можу продати, бо в мене і сюди теж зажену. Бо в мене і соли доста, цурявня маленько є, тут можеш 1000 покласти. Вапно, угіль, цуря. Гречку очей продавати не буду аж так активно. Гречку буду сокотити. Соли у мене приповно, сіль у мене ся тут вироблять стабільно. Волам 4 годи ще нормально. Ага, добре, добре. О, якраз корова ся зарізала, видав, бо шкуру несуть.
Води вам хибить. Не бай, тут десь на близьку було. Тут. Супер, мені ся любить, як воно ся... О, нова родина, нова родина. Нова родина нам іде. Ура! Так, гонець із Паютиного прийшов. Що хочете? Малину? Беріть 683 малини та й до побачення. А от вас раз ніч не купу. У мене медовуха 1 мільйон. Я не знав, як варити. Тільки всього хочете, в мене тільки не є. Вапно, най буде. 700. У Паютиної можеш вапно продавати. Я би так казав. Вапно можеш видав виціть забрати з експорта. А сюди лишу. Так, бакалія. Що я їм хотів продавати? А мені що продавати? Булі? Ні. Цуря на експорт 500 можеш веречі. Малина вапно. Цуря. Желіза в нього доста видав. Желізо. 2000. Добрі. Желіза в нього ще буде. Бакалія. Балакія, перебачте. Бакалія. Та ніч такого раз. Свинарник треба класти. Будемо класти свинарник, будемо пак видіти, як ото піде. Це є той розділ на багатих і худобних. Гиби айно. Никай. Розподіл статків. Тут видиш цю графу. Туйка самі бідні зеленим, у кого від 5 до 20 карбованців. Далі великий дараб, у кого від 20 до 40. Далі маймалий дараб, у кого від 40 до 100. А чий третина мого села має верх 100 карбованців. І це дуже добрі. Головне тут і, що тут май давно живуть. Приклад. Тут каже нова родина. У них на газдівстві лише 7 з половку карбованців. І це вони недавно, місяць томуся тут заселили. А туйка родина, яка живе у мене вже 11 років, має 282 карбованці. І це читав. Так, деркачі. Купуйте мій угіль. 3000. Пішли сме. Купуйте обув. Такий 1300, добре. Угіль уже казали сме, добрі. Гречку... Ну, тільки на експорт мож. Порядок, ще гроші заробляємо. Туся хижі понакладували потихеньку, далися строїть комора сися, і всі в коморі будуть теж продукти, які туймайся будуть продавати на сей сурдик. Так буду пробувати никати. Так що тут є розділ на худих та й багатих, на худобних. Усіх лише 10, як було, так є. Сесінич не заробляв псараки. Бурака тільки собі накупували, не знати на що. Так, що в мене там садиться потихо? Потихися садить. У мене буде много гречки та пшениці сидіть. Нова родина йде в наше село, там 3 дітей, вони повиростають, будуть робітники. Парада. Мені ся любить. Сюди через мостик підуть. Ну, туйка якраз комора, у комору робітника. Що будемо продавати всі в коморі? Гарбузи, тут ти можеш купувати від людей, наприклад. Сюди можеш яблука. Ти можеш купувати від людей. Так, ключами собі видав, уникаємо, що у нас тут. Цибуля, бурак, риба, олій, хрінь, чеснок, малина, таке, ясно. Курячі яйця. Тоже тут будуть маленько. Не, які 5000. 500 доста буде. Куряче м'ясо. Тоже 1000 та й 1000 найбуде. Що там ще було? Яловичина, теж тут буде хоч 1000. Будемо никати, як воно буде продавати. Що в нас там такого, що в мене не є? Не туй.
Не туй. А тому вже якраз додав. Яйця та й куряче м'ясо. Ну, щось не вижу, би різалося, продавалося. Десь у мене там продає. Куряче м'ясо туйка лишеся продає. Ти все? Штуй та й туй? Туйка в одному магазинові. А туй не в одному боті куряче м'ясо не, але штуй. Ну, добрі. Тарасся видав, що туди не продавало. Щося не різали куриви там. Аристократи. Ну, то в мене тут цілий шор, сі центрові никай. Усіх 270, 230, 200, 250, 280, 180, 80, 400! У архипенків 400 золота! 400 того грошей. Кампець. З чим тільки не відео. Сесіся доста недобрий маут. Я їм пару раз грошима помагав. Так само гесим. Все, углова хижа, а фур це недобре має. Не знав, чого так. Так, наторгував їм уже ні уроку. У родині жовнірів родилася дитина. Єй, нате я вам гроші за то дам. А де ви робите? Сись у Курятникове і ся на складове. Нормально. Ну, сісі з тачками як бігав туди-сюди. Шуп-шуп-шуп. З тачками всі такі. Еть. Все чого? Бо тачок їм наробив. Добре. Треба ще поникати, що сюди має стати. Такого. Мед може. Можеш від людей купувати. Тут ще один болтик покласти. Це не треба. Мед се де продає майблизько. Мед се чи продає лише туйка. Та й десь там. Морков якусь може. Морков тут є. Може морков туди. Кабачки, капусту, булі. Морков, бурак якийсь, щось таке базове. Ну, та тут нараз треба класти ще один болт. І в нього що буде ставати? Виціть, що в нас там ще було? Морку? Ні, морковся вже продає. Бурак, наприклад. Тепер я його відео. Бурак. Мед. Бо мед це дуже далеко виціть продає, то екзотика має бути. М'ясо є, молоко. Молоко продавати, та й олій якраз файно. Олій, молоко. Молоко. А що сюди ще напекав? Бурак так ось сюди буде ходити, і все добре. Курятина та яйця туй, добре, яблука. Яблука ся продають май близько де. Гінде. Нормально. Баян. Чекай. Або видитмеся, ось тільки гроші маути своїми. Ага, бо своїм кульком ходять, а ще своїм міщуком ходять. Ясно. Ну, то ясно. Та тут ще пластиковіся не продають. Ясне діло. Так, ужеся потихо строїть свинарник. Файно. Тут, видав, може буде пак садити ще один сурдик. Строїти. Тут буде місто на цирку. Я си так уже вибрав, бо щось за лінії. Якийсь баг. Якийсь баг видав. Ну, не бай. Главное, я ж уже їм ідіння доста. Усіх не фонтан. Так, я би так казав, я маленько убалю налоги.
Бо в мене гроші ацяк, мільйони, а у мене є пару родин, у котрих все тяжко. Сися, наприклад, сися. Так, у Гаврисівся якраз дитина родила туй. Теж їм поможу маленько. Марія робить туй такою в магазині сперед хижувси, а Творислав строїть стайню. Файно. Файно, мені ся любить. Так, що води вам не застає. Туйка, вода, туйка, повна. Ну, свинарник построїли. Добре. Запас корму. Йдемо никати. Чим їх годувати? Бульми мож. Гречку мож. Бураком. Класно. Моркву. Які 5500 доста. На свинарникові найби хоч троє робило. Гонець із мерфи. Є у вас свині? Не є. Хочете соли? А, чекай. А, ні, добре. Хочете соли? Хочете. Вапна хочете дуже мало. Гречки нормально. Курячі яйця вам продавати не буду. А мені треба вже купувати потихи свини. Раз на тього корма. Булі. Булі в мене десь були, ні? Туйка 1000. А я сюди кілько забив. Булі. Тоже 1000. Та видав, іних 700 застане. Та й гречка туди 700 застане. А бурака домак 500. Ну, щоб всячиного було, ні? Безумовний базовий доход тут старости. І це ти за що? Це ти за налоги? Це за що? Ну, у мене зась основний заробіток іде від експорта. Місний ринок теж не піло йде. Або кітникати минулий гід, там я більше отримав з податка на землю, якось з місного ринка торговлі. Значить, у мене високі видав податки. Ні? Сохранитися на всякий. Нова кушниця. Так. Ож даєш гроші людям. Айно. Ну, я би не хотів, щоб одня втікали. Ники. Ця родина тут вже довго. Вже 6 годин. Ця родина вже 3 роки. Теж не слабо. А усіх ся родила дитина. Ні, чекай. Усіх ся родила дитина, та я їм мушу дати, бо, ну, ганьба. За дитину гроші не давати. Так, туй хижачки ся строат, туй новий сурдичок такий. Слухайте, так ся розросло село, никайте. Юй. Або не знав, чого його тягнув у долину, ки туй більше міста. У мене індустрія май така туй май звірка всяка жиє. Туй у мене буде корчма. Значить так, я цирку покладу туйка. Туйся вирубат хаща, пак у перспективі. Я туй покладу цирку. Десь сюди. А ведь може даже покладу мостик уже на того бока, та цирку там покладу. А коло церкви зась будуть хижі. Ні? То буде парада. Бо міста туй читав. Ні, не читав. Туйка межа проходить. Та все, я ся туй з долі упирав у межу, значить. Значить, усього бока йти вже не є смисла. Треба ся дгорі строїти. Десь у мене туди туй буде такий крайчик видав. Так си гадав. Будемо ся туди строїти, май. Добрі, затямлю. Так, сохранити. Я ся тепер лише сохраняв. Щось я дуже переганяв з тим сохранянням. Так, вишні ся попродавали нараз, абрикоси раз нет. Никаємо, де продають абрикоси. Може треба людям просто май предлагати активно. Курячого м'яса ся раз домак ніде не продавало. Ну, не бай. Хижу сте поклали. Паради. Дораз хтось прийде.
Ну, якраз одна хишка, друга, третя, а далі корчма. А у корчму приходить родина, якої в мене більше 200 людей. Що інтересно, на церкву потрібно мати в місті щонайменше одну церкву, щоб нарощувати населення понад 300 людей. Значить, аби мати корчму, треба мати 200 людей, аби мати церкву, треба мати 300. Ні, не так. Це аби мати більше 300 людей, то треба мати церкву, хоч одну. Нормально, нормально. Де йдеш? Ти тако. Йдеш на роботу? Рибу й мати. Ну, серйозно, Никита. Оба. Ну. А де жиєш? Туй кажеш. Ну, та сісі такою біля роботи жиє. Так, у нас нова родина. У нас нова родина на підході. Ура! Уже ся рахує вверх 200 людей. Значить, уже у корчму теж зайдуть. Файно, файно. Бізнес іде. Добре, родина Мусенків. Ідуть купувати дрова первим ділом. О, за древам не подумав. Або дрова можеш купити таку й туйку. До них і древами ще можеш туй недалеко. Цибуля, чеснок, горох, щось таке. А, сікоєвняся туй не продає. Чеснок, наприклад, хрінь. Чеснок най буде. І ту його так і можеш продавати. Що там було у мене? Чеснок, цибуля, хрінь. Такі дуже важні елементи. Та й горох видав. Ну, горох туйся ніде не продає, та найбого. Ну, і туйся горох не продає лише онь там, на другому березі. Та добре, ось я так учинив. Файно. Так, сі кажуть, тож хибитим вода. Не гонно бити, бо тут є колодязь. Хіба покладу їм тут ще один якийсь, сюди поприхащу. Хоч не знав, це то добра ідея. Най би було. Він не є аж близько коло води. Най буде. Так, як все докладуть. Свинарник. Що в мене тут? Запас корму 4 місяці, запас води 1 місяць. Значить, йдемо купувати свині. Йдемо на карту світу, заганяємо в Бакалію, заганяємо у Деркачі. Бо я не пам'ятаю, де то. Хишка є, тут ся так викладе ще одна. Файно. Тут, мені ся дуже любить, як у мене ся построїло село. Воно не є аж так дуже все логічно, але воно, дякуючи тому, визира доста живо. Не? Гонець із Мерфи прийшов. Що б сте хотіли? Зась то саме, сіль, олій, в мене не є олов. Вапно. Муковня є лише 1000. Най вам буде. Та й раз буде. Може зачати подкови робити? Де у мене кузня?
може зачати подкови робити. Треба їх пак десь складувати. Тут якраз пусто. Тут будуть у мене подкови. Подкови. Кілько не буде? 1500. Ні, не буде хоч 3000. Айбо нащо? Не треба. Мені їх треба на експорт. А що виціть можу вивірити такого, що я не експортую? Може не буду експортувати гречку раз? Не буду раз експортувати гречку, буду експортувати подкову. 2000. Чого я так придумав собі? Бо гречку мені часто треба тепер уже локально. Так. Ну, перемістити ресурси. Тисячка. Сюди. Гречку я тепер буду хоснувати лише одну. Годувати кури. Годувати свині. Пак у нього дораз будуть. Нащо мені її продавати? Добре. Бакалія. Свині. Кнур. Ото типа самець, айно? Так, момент, що в мене там із цим? Максимальна межа 20. Добре, значить я купу 18 цих, а 2 цих. Добре собі міркую то? Ні? Добре. Нормально. Нормально. Та буду никати. А далі всю комору таку, що тут є. Та свинське м'ясося буде давати. Солонина 2000. Свинина 2000. Тут вся сметана, сирися і так не возить. Молоко виціть пак може буде вивіричі. Молокося сюди найносить. Бо майблизько яловичина вицися може вивіричі. Бо сюди майблизько. Яловичина де? 2000. Добрі. Все, файно. Так, ще в деркачі, а в деркачі може щось продати. Обув, ми на цьому фурт заробляємо. Угіль 3000. Олій нет. Малина нет. Цуря в мене щось не шиє. Може в мене закінчив то-то? Колопні в мене закінчили, ні? Нула. Но. Колопні нула. Тут теж нула. Сесі ніч не чинять. Недостатньо конопеля бульону, щоб почати виробництво. Ясно, ти йдеш геть. Скоро буде. Скоро буде. Ні, яка нова гра? Сохранити. Нова кушниця. Ай. Добре, та потихеньку то се складує. Значить, дораз у не будуть тут свині. Цим, правда, захащив далеко ходити. Що в мене тут з шкурами? О, шкури вже пішли. Парада, вже автоматично такий другий ся наунажують. Супер, мені ся любить. Но. 3 партії найбудуть даже. Може третій ся найде, та третя партія ся буде робити вже. Та тут і шкури будуть се нести на склад. Тут у мене щось пусто. Або в мене тут шкури. А шкури ся кінчають уже потихо. Ясно, ясно. Значить, добрі. Jedna партія вже точно є. Значить, сі шкури 500. Перемістити. Куди? Сюди. Добрі. Супер. У мене вже перша партія шкур пішла. Парада. Так, провіримо статус, що у нас тут. Вапнося не збирать, бо воно все йде на експорт. А чи сяк? Може перестати раз експортувати вапно. Де в мене воно? Найся 2000 назбирати. Мені треба буде вже класти ту стайню скоро. Транспорт, торгівля. Стіло. Ні? Все воно?
Стайня з тілом. То не єно. Чого? Стайня. Коли ви купуєте коней з інших міст, їх буде призначено до найвільнішої стайні. Добре. Розведення коней, бла-бла-бла, понятно. А стіло то що? А стіло якраз на вози. Угу. Ага, ясно. Коротше, то вби тачками не тягати. Вби тачками не тягати, та мож туті вози мати у стилові. Або на туті вози мусай коні мати. Або коні мати, треба мати стайню. Йой. Яся вже скільтував доста на туті свині. Малинася продала, добрі. Вапнося носить, добрі. Тую складовий у мене що лиш медовуха. Нормально. Так, комора. О, коровася була зарізала якраз, тут м'ясо завезли. А курися ще не різали? Ніякі? 22. А, добре. Курися будуть різати, коли їх буде більше 30. Ясно, то ще не скоро буде. Запас корму 2 роки. Класно. Сяк би йшло. Так, а сесе як вирубаут, що буде не скоро. Та тут може буде покласти ще шорхжів. Цирков, видав, будеся вже класти з другого бока. І з другого бока вже може буде класти якісь ще додаткові стайні, коровники. На корови треба буде ще точно. Коров немного. Бугай 2 місяці, бугай 5 місяців, 4 місяці. Мені їх тільки не треба. Най буде сяк. Но. А ви розказуйте, що у вас доброго низько? Щось ти інтересного робили? У мене туйка вже збирав урожай потихеньку, я так вижу. Гречку якраз і збирав. Хей! Так, що у нас тут по місткості? Та тут цієї гречки можеш класти навіть 5000. Більше у неї і так гречка ніде не стоїть. Я, видав, можу ще коров собі класти. Ще один коровник. О, в родині Миколаєвих родина ся вродила. Ура! Я собі можу класти ще один коровник. Я його, видав, буду класти туй. Абося пасли десь там. Таку й коло сього покладу. Ще ну, стайню на корови. То туй було. Айно. Таку й коло свинарника. Недалеко. Ту й стайню. Далі. Попри ту стайню, мені треба обуріг великий. Великий обуріг у мене буде стояти туй. Таку й попри то нам треба воду. Подася то та тягати буде і свиньом, і коровам, усе. Добре, далі нам треба поле, деся будуть пасти корови. Його мож таку й туй десь учинити. Ну то май зараз. Перед тим, туй сіна доста, значить, мож так. Та сюди теоретично і не мусай видав тут і сушарки класти, бо сіно ся тягали. Вони виціть будуть його тягати, бо тут його премного. Повний обуріг, повний сесі сушарки. Лишина не повна. Та тут міста преповно. Треба буде лише поле, де пастися корови мають у літі. Та й буде файно. Яблука вже почали йти по тих... Десь в мене продають яблука. Інтересно. Продаються у мене туй яблука та й туй. А туйка горі нич. Туйка горі не продаються. Ну, ото дочасно. Так. Я маленько не встигав. Перше. Гонець із Мерфи прийшов. Супер, я за тя радий.
Що ми тобі можемо продати? У нас нічого інтересного не є, кроме соли. Тільки муки я тобі не продам. Ніч мені не треба. Коні пак будуть. Далі. Тут не можу садити гречку. Чого? Щось якось по-тупомуся комбінує. Тут у мене цього мало. Мені треба щось началене. Булі йдуть, добре. Булі йдуть. Свині ще не прибили? О, вже прибили! Єй! Прибили свині. А свиніся теж будуть тую гентеша різати. О, він якраз корову зарізав. Свині теж в списку, добре. Значить, свині, кої будуть двохмісячні, тримісячні, це домак маленький. Добре, я можу, наприклад, вибрати 3 свини та одного кнура, 2 свиней і 1 кнура, аби їх сокотити, аж на розплод, а остальні там уже по мірі будуть довнашувати. Так, коли ви купуєте свиней, їх буде доставлено до найбільшого свинарника, ясно, впевнюся, що матимете достатньо працівників, зарплата та води, ясно, 3 людей там. Кожна свиня споживає 15 одиниць пшениці або іншого корму та води на місяць. Види корму можна обрати в обсягах. Супер, у мене там на 5 місяців, кажуть, корма є. Айно. Булі, гречка, бурак, моркови ще просто не занесли, а так, буде чим. Добре, не дочитав. Усе поголів'я можна переглянути в панелі добре. Також необхідно збудувати скотобійню, щоб мати можливість принести на сало та м'ясо. Працівники скотобійні отримують найстаріших тварин віком від 1 року для забою, коли досягнуто межі поголів'я, або коли ви призначаєте на збій окрему тварину. Останній кнур ніколи не відбирається автоматично. Ой, все класно. Значить, не мусить його було навіть там класти, щоб його сокотити. Свинарника бажано розташовувати поблизу води. Де є? То. Тут буде вода. Та й тут є вода. Я тут вже даже цю карницю мені вже даже туди не треба. Бо в мене тут є такий. Сей є, і буде доста. І на курятник, і на свинарник. Супер, мені ся любить. Так, що в мене там твориться? Строїться у мене потихеньку корчма. Но, наконець. Ту яблукася продають, супер. Мед, добрі. Продається, файно. Продається, добрі. Яйця йдуть. Файно йдуть, поранно, та й дрова йдуть. Чеснок іде, файно. Дати тачкарям, бо теж то у наділі може. Це різноробів доста буде. Доста буде різноробів, у мене самих тачкарів немного. Лиш туй та й туй. Йой, сесі зась не можуть. А булі можете? Булі можете, супер, та най будуть булі. На булі у мене 2000 потолок, щось мало. Най буде 4000 потолок на всякий. Паради. Мені ся любить, як воно все фунгує. Індустрія у мене раз слабенька. Так ми ся види, туй хащася потихи вирубує. Вапнякся всякий чинить. Туй косілка нащо? Бо туй обуріг. А обуріг туй мати на соливарню. Там в мене 2 воли. Добре. Най буде. Які тут вже путі витоптані через хащуся. Люди сюди на роботу чи ходять, ні? Туй ходять 2 точно. Валентин, де йдеш? Ти де робиш? У покрівельню? Туйка. Та й так має близько сюди на роботу, О, корчма. Недостатньо хмільних напоїв на місцевому ринку. І це дурниця. Це сяк не буде. Так, яблук. Премного.
Значить, кроме... Що в мене є? У мене є медовуха. Значить, кроме медовухи, треба ще купити то друге, що там продавалося. У вас щось є? Медовуха, паленка, ні. Сюди та й сюди. Стандартно. Так, що ми будемо продавати, треба ще подумати. Тут у мене є обуви 2000, треба її зверечі, сіль, вапно, угіль, путковуся потихеньку шпурут. Що в мене з желізом? 1500. Нормально. Тут вапнося теж шпуру, який тікось прийде по мореві, то теж буде мати що купити. Так, будуть люди в корчмі морально і фізично ся розпадувати. Бо то теж треба. Розумієш, то теж треба. Так, у вас ідіння всякого доста. Медовуха. Медовухи мало, треба ще дощ. Криницю і ту їм вам поклав. Що, у мене сядали строїть лише коровник ще один, обуріг. Я виціть собі бугая та й корову туди перевержу, та найся плодять потихеньку в другому коровникові. А якся построїть другий коровник, то треба їм виділити місто деся пасти. Пастися будуть тут недалеко від... Це так інтересно, у мене ніхто не вмирав. Уже довгий час. У мене вже... Кілько, 6 годин ніхто не вмирав. Доста читаво. Хобіт вода. Як ото? Нова родина селиться в селі. Добре. Поселилися. Та що? Та продаєте? Бакалія. У них ніч не є. Свині, корови раз не буду брати, у мене свої є. Я на розплод візьму. Цуря не є в ня. Металеві частини. Такого в мене не є. Збруя. Такого в мене не є, я такого не роблю. Сушена риба, такого в мене теж не є. Лиш мука піціцько. Коротше, сьогом сюди задрі загнав. Бо не було ж задрі йшов, та купіть мені 500 желіза. Ні, 1000. Чекаут, коли медвуху привезуть, никайте. Бзівно. Так. Ну, а як це насправді буде фунгувати? Алкоголь може тут продавати, ні? Як ото фунгує з корчмом? Я можу видіти ось, які люди тут ходять пити, наприклад. Ні? Не можу? Ото би було досить інтересно. Так, гонець прийшов, деркачі. Супер, ми вам продамо обув. У них ся фурт обув зношує. 3000 угля. Яблука. О, можемо яблука напродавати насправді. У мене їх просто на експорт туйка не є. Так, цуря заберу. Яблука буду на експорт давати. 2000. Ні, 5000 теж можу покласти. І від людей брати можу. Так, із Барвінкова прийшов. Воціть, по морю. Ага. Паленки можеш купити. 6000. 6000 паленків то много. Та й дорого. Або я беру. Я беру в одних 6000 паленки. І вона у мене буде у всьому складові. Горілка. Де вона? 6000. Значить, всього тут може бути вже лише 4000. Медовуха. Сяк. Бо місткість лише 10 тисяч. Айно. Значить, спомальтеся. Земля виснажена. І булі вже не мож. А що мож? Нич? Чуєте, нич не мож. Мусить пар ліпити. Добрі. Із цим чийсь ми ся розобрали.
Деркачі, понятно. На експорт іде всячино. Угіль. Олій, курячі яйця, ні. Яблука я їм пак буду продавати. Уже в мене 1000 на експорт є. Та не буде. Уже яблук наносили на 1000. От їх тільки взяли. Абрикосів мільйон. Може ще й абрикоси на експорт метати? А замість чого? Путковися щось дуже потихо чинять. Експортні. Просто все друге мені треба. Тачки, туйся вже чинять. Ще й сісіся ще й не почали чинити. Туйка сут в очереді. Так, добре. Значить, виціть вже маленько мусили ту медуху поумітувати. Поклали великий обуріг. Добре. Значить, у коровник мені треба 2 людей на роботу. Бо тут у мене кіко 3. Та видав і тут буде треба буде 3. Пасовище. Де в них буде? Тут десь недалеко треба класти. Найби було цяк при входові десь. А ведь так і туй найбися пасли може. Біля свинарника, між сим, а цяк. Цяк. Ну найбися туй пасли. Значить, виціть. Сього бугая сюди. Сю корову сюди. Сю корову сюди. Ну, вони наносять ресурси потихо та підовно. Так, свині, що в нас тут? Никаємо сюди сало, щось не продавало ніде. Треба думати, десь воно буде вже продавати. Бо ротація йшла. Включаємо місцевий ринок. Значить. Кладемо тут ще один болтик. Лиш не смійтеся. Ні, навіть не туй, видав ліпше туй покладу. Центровий май. Туй покладемо болтик. Деся буде продавати. Солонина. Свинина. Де є? Свинина, солонина, молоко. Паленка, та й доста. Та й добрі. Значить, одно місто солонина, свинина тут є. Ще одно місто таке тут має бути. Так мені ся видить. Куряче м'ясо є! Куряче м'ясо вже є, значить воно вже ходове. Єй, лише його ніхто не бере. Не бай. Так, тут кладемо ще один болтик. Туйка видав, а цяк. У котрому теж буде. Так само. Солонина, свинина. Свинина, солонина. Так, що там ще було? Молоко оліту є. Абрикоси, суд, вишній суд. Паленка се продає. Ну, медуха, не паленка. Горох є. Яйця, добре. Бурак. Обув може ся тут продавати. Обув вже є. Цуря може тепле якось. Бо за ним далеко не ходити. Хрінь. Тут ся продає, добре. Цибуля, чеснок. Тут такого не є. Супер. І Сеня так мерегує. Я вже дуже чекав слідуючий апдейт, тот, котрий буде. 5-ту альфу. Там на всякі припади вже дуже файно буде продумана штука. Читав їм потихеньку тот іспис там. Кажу, тож... Кажу, тож там уведуть автоматичне наповнення болтів кругом
базуючися на вміст сих комор. Що в нього є в коморах, то автоматично будеся продавати кругом у Балтиках. Та вже не буду мусити сидіти, ацяк та звіряти все. Не знав, це мені тут треба тот ще один болт відкривати. Видав, не треба. Аж сюди найходять супокійно за м'ясом. Та й сюди. Бо то вже повного. У мене тут і так. Тут пару ацяких розметаних болтиків, тут пару розметаних, тут має концентрація, бо тут много людей живе. Та й тут концентрація, бо тут много людей живе. А не пише це у корчму ходять люди. Дохід від минулого місяця. Пише все. А як то? Так, все раз місцевий ринок заберемо. Я не розумію, як фунгує корчма. Тут десь писало за то економіка. Податок на корчму. О, пішло. Податок на корчмах. Сяк даже вліплю. А? Налог. Так, гонець із Барвінкового. Я їм ніч продати раз не можу. Паленку мужачий купував. Желізна руда мені це не треба. Склад. Паленку ще не привезли. Це що? Що це тут стоїть? Паленка. Ага, розгружають. Поняв? І сюди пак будуть загружати. Добрі. Так. Що у нас тут у коровникові? 3 корови. Добре. Корм є, вода є, молоко вже пішло потихеньку. Добрі. Пасовище тут є. Добре. Супер. Йой, це вже я 2 години приказував без перестанку. Мати це, боже. Я вам туди цяк лишу. Никайте, як вони збирають урожай. Я йду 2 минути перепочину, пакся до розверну.
No, татуєсме, вернулися. Добрий вечір. Так. Потихеньку визбирали вже урожай пшениці. Добрі, пшениця, гречка. То тося все буде розносити, то все має більше туй. Айно. Пшениця, сіль. А мука. Мука у мене ачей у сьому коморі. Айно. Ой. Там ще й рибася продає. На секундочку. Ще ся й риба продає. Туся риба ніде не продає, ні? А ну. Туй все забито так. Яловича на туй не мусить бити, витить привезу, туй рибася теж може продавати. Риба теж 1000 може туй веречі, супокіно, бо рибу таку і вицить возять просто. Та чи й логічно вицить рибу сюди возити, а це продається вона туй у Балтиках. Не продається, никайте. А туй? Туйся продає, добре. Та най буде, нормально. Так. Добрі. Так, сохранитися. Це важно. Нова кушниця. Зберегти. Файн. Пускаємо май нормальну скорість. Никаємо, що у нас тут з новою живністю. Корови. Бугая сього будемо сокотити, і сосю корову будемо сокотити. На розплод. Туйки. Далі. Туйки їх 17, скоро буде 18. Що у нас з курьми? Уже потихеньку куряче м'ясо іде. Я його бачив, що воно продавало. Тамки 20-ку вижу. Туйка 0, або десь ще було. Десь ще було. Ну, туй має, ага, туй 0. Ну, коротше, куряче м'ясо потихеньку вже йде. Сметана чізбаттер се видав щось то. Його видав ще не є. Молоко ся тут продає, олійся продає, добре. Се може туди раз не кивати. Абсолютно. Сушена риба ся десь ще продавала. Туйки. Айно. І сушена риба ся продає теж. Добрі. Так. Обурів чого не носять? Тут чи треба сушарку туди косити, це вони виціть наносять доста. Не знаю, раз най буде як є. Так, вапно на експорт саладит потихеньку. Горілка, а чого не на складові? А чого вони її автоматично не перевозять? 5900 на склад. Так, свинарник. Добре. Тут поклавим кого берегти. Ага, їх будуть різати аж по 1 рокові. Айно, від 1 року. Значить, коли після року будуть котитися нові свинчата, та туди їх лиш будуть різати. Та туди в нього появить свинина та й солонина. Як се появить свинина та й солонина, то вона се зачне продавати у всіх та й сих містах. Туйки та й тамки. Що там у нас із ресурсами? Та булі будемо садити, кіті се не йде, ні? Це що? Ячмінь можу, пшеницю. О, пшеницю можу. Ну, най буде. Най буде пшениця. Так. Що у нас там слідуючий гідця буде санити? Дуже много буль, много пшениці та й ніякого посоняку. Булі, пшениця, посоняк. Да, нормально. Гречки у мене запаси ще доста читаві. 3700. Туйка запаса гречка на гід уперед. Туйка запаса ідіння. Тоже на гід уперед наносили. Файно. Айно. Добрі. Та й раціон такий доста не єднакий. Сим теж пшениці треба було принести. Пшениця, гречка, більш нич.
Щось інно ще може. Сонячний кам'яний, може було 200 по соняку принести. Кіті ще є що нести. Маленько є. Ну, то таке. Так, добрі. Так, що в нас там із роботою? О, бідняки вже почти не є, всі багаті. Никайте. Перше з якого не було. Перше з цих май бідних було ще доста май читаво. І це за що? За те, що я податки збалив. Доста так не слабо. Так, туйка продається нормально і медуха, і паленка. Туйкася продає медуха, а паленка не продається. Туй лише у корчмі. А, добрі. У них троє дівок у родині. Інтересно. Так, а що в мене ся ніч не строїть? Тут ще й хишку. Далі, я хотів, так, помню, аж хотів їм хижі пак сюди класти. Так ото і буде. Так ото і буде, лише на то треба вирубати хащу. Ану, де ото в мене? Сяк. Якраз 3 хижі покладу. Далі буду класти міст. Авать виціть. То там у мене буде церков. Та й видав, віцюся пасти будуть уже там. Уже дуже чекав, коли в мене ся та свинина появить. Ну, робітники тягають тихенько, добрі. Так, що там хотіли ми? Щось ми хотіли. А мені вам ніщо продавати. Улій? Олово 800 можеш продати. Тільки можеш. Цуря, збруя, мед, сьогодні ніч не є. Ні, все не буде. Все не буде. Може мені желіза ще треба? Не треба. Та то да добрі. Файно. Так, хлопці, я ще віддав єдних 15 минут, максимум півгодину буду клинцати, далі видав все. У мене так інтересно вийшло, аж фермерська така зона у мене у центрові. Я видав, тут теж буду дещо садити. Кітюня там буде церков, та й віці, та й ще щось садити може буде, та й люди будуть жити, ясне діло. Люди десь май видав від центрові, а кругом будеся садити щось. Я си так гадав. Буде у нас ще одна ферма. Стабільних робітників знайдемо. Ще один плуг може буде заказати. Так, зима, сись можеш поремонтувати туди. Закидь зима. Туйня ремонтники тут і роблять. Вам щось хибить? Металеві частини. Деревина. Деревини доста, металевих частин в процесі. Мається робити. Все є, робиться. Добре. Добрі. Так, тут яблука. Обуви доста, вапно збирається, готове. Угля много. Видав. Тут немного, тут взагалі є. Всіх нормально. Що у нас тут експорт? Паленка ся потихо вивнажує. Ой. Паленка ся потихо вивнажує, малина ся збирать, малина йде на експорт. Так. Тут дали ще лише 17, щося нові не народили. Добрі.
ген теж сам, а чий справляється нормально. Молоко, яйця і це все тут буде колекціонувати. Єдну і очі доста. Може навіть двох видав. Може навіть двох. Там у мене було. Тут то було. Безробіття 3%. Значить, у мене буквально 2-3 людей без роботи. Так, хижася тут докладує. Файно. А я можу і ту ще покласти якусь ферму, та ту і все засадити ще. Не мусить і там. А церков, може церков я ліпше тут покладу, десь ближе Тиметовови. Тут йде хащавня. Тут ліпше покласти церков. А туди вже щось таке. Або всім людям близько ходити було до церкви. Так, та ліпше тут класти гетам. Поки там класти, та сим буде май далеко. А кітуй та в принципі релятивно однаково. Ні? Всяк би йшло. Так, і всі кажуть, що води мало, що брехня, бо туй колодязь і туй колодязь повний. Хишка ся докладує, паради. Паради. Так. Ну, хишку поклали. Файно. І вже такий, двоє по 18 годів. І нараз ся вженили, нараз той суд, нараз би купували істи, молока їм треба. Так, поникаме ще раз щось тут продає. Молоко вже все забрали, мед. Яєць 1 мільйон. Чеснок, цибуля, хрінь. І все ясно. М'ясо є. Все є. Абрикоси накупували. Бурака якого може. Є тут таке? Є. Добре. Та файно. Тут ніщося жаліти. Ніщося жаліти, треба просто щось іще продавати. Так, ідемо зась у деркачі. Ідемо зась у бакалії. Никати, що вони там хочуть від мене купити. Пшеницю, очей не будемо вже аж так сильно продавати. У тому смислові, ож треба нам уже більше на сесе. О. Тут вже 27 свини. Тут ще ніч, або гентеж уже потихеньку має міркувати над поросятками. Тим уже по 9 місяців, 7 по 8, а вже 27. У мене межа поголів'я 20, значить 7, котрі перві їм буде вже гід, а то за 2-3 місяці, за 4 місяці, яким буде вже гід. Чик-чик. Коротше, навесні таке різання буде АД. Туй обуріг не дуже сіна складуть. Так і ніч. Може вартує уліпити одну сушарку туйка. Кить не 2. Гірше не буде, бо їх не було помало. Пустий склад? Добре, никайме, що можемо продавати? Ну, давайте хоч маленьку муку продамо на 1000, бо не опустуйте. Віці треба буде потихеньку брати. Так, у балаків ніщо ходити, треба в деркачі ходити. Так, туйся потихеньку рубат хаща і тхижі. Ту їм садив щось. Ще не ясно що. Ту їм поварушу садив маленькі деревцятка, ацики. Працівник найближчої лісопильні посадить тут дерево. Або щось ся ніч раз не садить.
То десь тут можеш... То десь тут фунгує? Та не, щось не видко. Економіка. Податок на корчму. Нікося ще не напудив податка. Ще ніколи не втік. Доходи в них суд нормальний. Корчма фунгує. Може пак буде ще й класти, який все буде добрі. У родині веселих дитина ся родить. О, никайте. Я йому балив налог на землю. І все, і у них уже статок виріс до 90. Никайме ще раз сюди. Видите, бідних уже не є. Я ліпше буду йому налог на то-то. На статки. Цяк. Деркачі. Сюди вже можеш продавати. Обув. Пішли ми. Угель. 3000. Олій. Якраз. Яблука. Маловато. Не буду розкривати. Ну. Уторгується нормально. І це вже лютий. Значить, щось ми за минулий гід. За минулий гід ми в мінусові. Хоч зась основний доход у нас був із експорта товарів. Місний ринок такое, податок на землю такое. Другое вообще. Податок на житло ясно ж маленький, податок на землю має приносить мені гроші. То. Податок на корчму дуже мало, лиш зачалося. Мож податок на корчму туди ще підняти, поникати як буде. А цяк. Єдиничку вліпимо. Я не знаю, це то 1%, це 1 що. А чи 1%? Що у нас далі буде? Треба потихеньку міркувати, де у нас буде церква. Вона така маленька, манюнька. Я би її десь тут клав, де хаща. Або це файно буде нараз коло коровника. Не буде біда. Тут свинарник, коровник. Так, із Мерфед мені прийшли. Що би сте хотіли? Вапно. Забирайте. Сіль. Забирайте. Муку ні, гречки у мене не є. Гречку не буду продавати. Солонину ще не є, но чекайте, все буде. А від вас купити. Так, теплого цуря видав би треба купити. Ну теплого цуря в нього вже не є. І це дуже добре, ось воно є у вас. Де? З Мерфи? 1000, нормально. Тут якраз 1000 на складовий буде. Та й паради. Теплого цуря пак буду чинити я, когось я навчу. То ще не скоро буде. Так, тут коровлячі шкури ся збирають. Овечі шкури. Добрі. Як він хотів збирати овечі шкури, кіть у мене овець не є. Най буде корова, будуть хвою дихати. Не, ти не поняв, я хочу церкву класти. А де церкву класти? То її треба десь у центрі села, бо це все зайнято. Та я видав... Може туй, або туй теж городи, сади, такое. Мені треба придумати, де класти церкву. Може навіть 2. Я би може навіть 2 церкви поклав. В перспективі. Просто туй індустрія. Біля індустрії не хочу. Туй корчма, біля корчми теж не буде парувати. А туй айно. Туй у нього коровник, свинарник, курятник нараз. Ну, щось воно мені, знаєш, не штимує. Я би казав... Так, ну може тут ще дещо подверечі? Ні? Ні? Ячмінь і так не сажу. Булі, гречка, бурак, морква, пшениця нормально. Найсвині їдять. Я би казав сяк. Може теоретично... Ні, тут теж не буде порвати. Просто церкву туди класти, а туй
Туй був, може, май парувало. Туй близько людям сим, сим лиш далеко. Просто церкву класти авать туй, авать уже таку із другого бока, туйка. Або там іще не розстроєно. Або, видав, треба буде так. Туйкася покладуть хжі дораз, трої. А виціть мож буде класти міст на того бока. А цяк. Туйка один. А один туйка. А туй покласти церков. Круг церкви хжіще. Там пак корчму. І туй ферму уліпити. І від ферми ще поля понакладувати. Так би йшло. Ну, мені ся такий план любить. Тоді так і вчинимо. Тоді кладемо міст. Виціть сюди. О, там пак ще й рибу мож буде засімати. Ще файно. Міст далі. По мостові. Тут мож буде класти церкву. Ні, навіть не так. Я раз покладу хижочки 2-3, бо видите, як воно ся буде парувати. А цяк. Пак іще. Ага, немає крамниць поблизу. Бо ж цим буде далеко. Ага. Ну, та не байте, я тоді по начиню тото болтика туй так. І видав, треба ще нараз класти міст туйки. Цяк. Туйка кіть до хижі не будуть йти. Ну я тут теж інфраструктуру зачну розвивати. Цяк. Цяк. Ну, то тут в мене будуть хижачки, сяк може по крайчикові. Ти сяк навпроти єнна. Ти ще єнна. А цяк. А туди сюди церков буде. Айно. Тут за цими хижами, а цяк буде церков. Добрі. Далі, коло церкви у мене туйка ми ще покладемо болтик. Туйка 2-3 хижочки сюди ще будуть. Тут навіть не болтик, тут і пару болтів буде. Файно, файно. Все, я собі, коротше, то вже все напланував. Воно у мене буде паранно. Воно у мене буде паранно, увидите. Так. Всі білі лінії мене так міргують. Не знаю, що. Так, а ну, це дочекався я перву зарізану свиню цього року. Ні? Не дочекався? Їм уже по 10 місяців, ще 2 місяці чекати, ще недовго. З курми має легко. О, вже орють поле, на. Так, що в мене сасизют буде садити? Булі пшениця, булі колопні. А колопні ся того року садили? Тут 5000 пусто. Ні, чиниться тканина. Шиється цуря. А де ся цуря складує? Туйка. Добрі. Цуря ся складує туй, а пак воно ся продає на місних базарах, ні? Того року щось йшло 70, цього року теж 20. Добре, значить, цуря йде. Купували ми адека теплої цуря. Айно, добре. Його виціть мали би сюди перенести, ні? Сюди б його мали перенести. Теплої цуря. О, вже лише 880. Виціть сюди. Айно. А його і так хотіли вести туди, я так поняв. Угу. Так, добрі. Це поле на якомусь його руку ніч, ясно.
Вже 33-й гід. Ніко не вмер, другий? Ніко не вмер. Так, значить, тут у мене цяк буде церков. Значить, коло церкви там ще... Пак потім, як уже туди прийдуть строїти, то там уже будемося розбирати. Потрібна грошова допомога. А, ні, не потрібна грошова допомога. Їм просто їди не вистачає. Та зараз накупують. Туйк, болтик є. Не ганьбіться, йдіть. А тут видав покладу ще ту інфраструктуру на рибальство в перспективі. Виробництво. В риболовня. А цяк. Даже туй можеш класти, видав, ні? Бо ближайша аж там. Та туй можеш супокійно класти. Цяк. Так, ось до мене прийшов от кіті з деркачів. Що хочете? Угіль? 3000, прошу. Обув? Сіко не є. Курячих яйцюня тільки не є, но можеш задуматися в будучності. Кітюня буде більше курників. Яблука. Ні, тільки ще не є. Або і так, у мене дуже стабільна грошова подушка вже файна держиться. 3700, менше 3000 у нього вже давно не було. Тот гід у нього був досить мінусовий, але тепер ми вже напродавали. Напродавались ми файно. Много йде на платню. Ну то нормально. Так, тут вижу много уликів. Много меда чиниться. Це продають дащо? Мед? Фі, продають. Можешся задумати і на експорт меда, ні? О, тут і вапна вже почти намасили на 5000, може буде декому продати. А ну йдемо, поникаємо. Карта світу. Йдемо в Паютиної. І в Барвінкової теж. То купіки коштує туди загнати, найде. Ну, церква буде ще не скоро, видите, де є в очереді, айбо буде. Хижася построїла, люди вже прийшли. А це теж мої. Видите, це теж мої. Велимир, Віра, вони з родин Витсіть, що рік назад це поселили. А дівка Виткіть. А дівка із майстерої 7 років назад це вселили туйк. Та файно, файно. Так, Сісіфурт мед чинять. Сі теж маленько мали би. Так, гонець прийшов у Паютиное. Не хочете нагоду малини? Вапно 2000. О, якраз. 400. Файно. Малини раз лиш 375. Тоже не піло. Сюди, що вони беруть в основному? Никами. Паютиное. Значить, олій, то скоро не буде. Солонина, можеш подумати. Морков та яблука. Ну, вапно не брали. Вапно то файно. Доставня того. Так, ця сушарка мені тут не штимує. Ми її знесемо. 569. Перемістити сюди. Далі пак знести. Всяко то треба. Тут воно мені не штимує. А, ні. А як можеш це відмінити? Може так як це відмінити? Вже не можеш. Ну добре. Я порозумів, на що мені той сіно. Бо той у мене воли. Так само і на що мені той сіно, не? Тоже не ясно, відкіть вони його носять. Так, вапнярка, може сюди ще декого на роботу. Ще 2 чоловік, обоно має йшло. Ага, там уже не буде вапна, треба б його когось пак носив. Добрі, Барвінкове. А їм продати сильно ніщо. Зато в них може ще паленка купити. Скільки у мене є? У мене на складах ще повно. А, не буду купувати ніч.
Вовну овчину теж раз не буду брати, я з нею ще не знав, що робити. Для мене якати, що в нас із шкурами. Добрі. Шкур раз не є, но скоро будуть корови, бо тут вже 19, скоро ся заріже. Туся розпложуть. Айно, єнотеляся вже вродило, значить і туй буде діло. Файно, файно. Воно йде потихо, йде потихо. Так, уже 11 місячний, вже скоро буде перва солонина у варуші. Перва солонина. Яйця ся розходять, все ся розходить, файно. Соли у мене достачі, 3000 на обнушній ринок. Туйкися носить 3000 на експорт є. Та може ще й по морю на експорт соли. Єдних 5000. Кілько той місткість? 15 тисяч лише? Немного. Ну добре. Вапно, сіль буду возити, може ще пак поникав якусь ту солонину. Так, сесіси купили м'яса, меду, соли, риби, дров і горох. Доста чеками. Так. Які ті ківня свинчата файні. Туйка свинчата, туйкася корови пасуть, туйка кури. Пак-пак-пак-пак. Ха, які паради. Ти де йдеш сам? Постачаєш ресурси, добрі. Як файно. Ту ялинка сісі ростуть, не знав, це то так має бути. Туй хаща била, вирубувалася. Школа такой. Жиє все, поля туй. Паради. Ніся так любить. Туй раз лиш 4 корови, понятно чого. Свини 26. О, 26, значить, все, вже пішли. Оба, йдемо никати. Значить, свинина. Солонина раз не є, свинина є. А як учинити, би була солонина? Бо свинина вже пішла, вижу. А її якось має понести. Треба нам ще одного гентеша сюди на роботу. Бо в мене вже будуть дві стайні з коровами. Та один свинарник великий, та чи й треба. Ну, свинина дораз мається перемістити, да, як магічним. Ага, солонина по томуся чинить якось. Інтересно, це з кожної свиніся буде і солонина, і м'ясо робити. А це тут і не пише. Свині досягають зрілості для розведення у віці 6 місяців. Усе поголів'я можна прийняти, також необхідно збивати скотобійню, мати можливість забирати свиней на сало та м'ясо. Значить, і в то буде. Теоретично. Ні? Тут раз свинина не появила. Може вони її нараз на магазин відправили кудись? Айно, тут вже 90 і вже ся так і продало 10. Уже і купують свинину. Паради. Та файно. Тут вже 25, значить уже 2 зарізали. Айно. А солонину куди складуєте? А солонину першу партію таку і сюди в болт повезли. Ясно. Інтересно, все фунгує. Значить, вони навіть раз у болт везуть, а вже потім на склад. Ну, не на склад, а й в комору. Не думав їм над цим. Як на ріці? Ні, я не на ріці, поклав церковники, туйка. Тут ще не дуже видко, коротше. Туйня буде хижа, церков. Розумієш? А далі сюди теж буду класти хижочки, бо тут попри церкви був такий свій маленький сурдичок. Магазини їм тут начиню всякі такі. І я хочу сюди іще чинити одну ферму з полями. Буду більше садити. Тут у мене
Тут у мене у центрові такої, видиш, є на ферма, і кругом неї поля, і у мене кругом того такось, коротше, обросло село. Бо мені цього вже мало. Я буду тут класти ще одну ферму з полями, а всього боку у мене цяк горі ріков будуть хижачки, риба сявня тут буде й мати, та й ачей, там віцівня якісь будуть, от щось таке. Бо в мене один коровник тут вже є, один коровник тут, а там ще віці можу покласти собі. Всяк видав буде файно. О, мені це дуже любить. Так, никаємо. Тут щось дуже-дуже потихися носить угля. Тачки ще не вчини нічого. Кілько можеш тут і тачки чинити? Пак вас тут двоє робить. А ну, хоч третього може на роботу візьміть. Ну, якраз сюди вже роблять тачки. Або так довго то тривало, бо всім тачки наробити. А сесі стоять без діла. Так, у мотолівся родила дітина, супер. Никайте, сесі у новому Сурдикові добрийся маут. Усіх 50, 40, 150, 20, 45, 30, 20, 30. Ну, у них налог на землю доста невеликий. Унися всі добрі мають. І усіх теж паради. Так, що у нас тут із цим? Абрикосів преповно. Десь абрикоси продають. Це в них ходові. Абрикоси продають туйки, та й видав десь там горі, ні? Та й туйки. Ну, ходові, нормально. Далі никаємо. Вишні. Вишнів не є раз. Яблук не є. Абрикоси не так добре йдуть яблука та й вишні. Так, що там з мерфу? Солонина у мене раз аж тільки не є. Соли вам продам. Олову вам не продам ніч. Муки вам теж ніч не продам. Вапна вам продам тих 290. Льон вони купують. Сонячник вони купують. Гречку, муку, солонину, яйця. Треба буде класти ще один курятник, пак в перспективі. Айно. І пробувати на експорт яйця, наприклад, возити. Ні? Желіза в мене доста, угіль є. Так, на цьому складові мені угіль не мусить складувати. Тут у мене годно бути що? Ніч раз не мусить бути. Всі рубаут потихо. Рубаут. Так. Добре, обурихся потихеньку набивати. Файно. Тут в них все було в порядку. Уже 4. Тут у мене вже зась 20 коров. Добре. 8 годів вже живуть, не вмирають. Добрі. Так. Старий бик. Сіпугай його може теж наволав чинити. Та й з цих двох малих. Єдного лишимо. Поникаємо. Мені сюди треба буде ще віддав. Ще один плуг учинимо. Його вчинять тую тачкарни. Чинять плуг, а як буде плуг, то візьмемо двох волів оціть. Вже будуть. Один річний, другий річний, третій річний, файно. Якраз. Жберегти. Так, туйся риба емат, супокійненько, так туйся збират, так туйся десь продає, не? Туйся продає, добрі. Файно. Все торговля, вапно везуть, малину везуть, добрі.
Ого-го. Так. Тебе зась у деркачі. Може їм треба обув. У мене много обуви на продаж. Немає шкіри для виробництва взуття. Добрі. Обуви у ня примного, шкури у няся кінчили. Шкурися потихеньку у наділд. У родині Даниленків родилася дітинка, маленька доля. Файнота, вони ще й мед чинять, дуже молодці. Файна родина, шиковні. Я їм дам гроші. Сяк. Йой. Ну, так, туйня будуть 2 мости, бо всім єднако до церкви було файно ходити. Лиш чекав, коли туй покладуть ще сесі 3 хижів, би ми вирубали хащ, щоб мені все маленько туй не стічно. А ще хочу, би се зрубали, а не розумів як. Я дав добро, би се вирубали, а вони щось... І це домак була недобра ідея, нащо я се туй садив? Я хотів просто попробувати, як воно фунгує. А вони взяли та й направду посадили. Так, з цього причала. Йдемо у Барвінкової, у Паютиної, никаємо цим щось треба. Це треба їм, наприклад, сіль та й вапно. Бо я соли сюди вже наносив. Йой-йой, 5000. Добрі. Так, інтересно, ми кіко тут і воли живуть, направду. Так, сись мож... Все червень, оратися вже не буде, сись мож поремонтувати. Файно. Бугайові вже 8 годів вже є. Кіко не дасть приблизно живуть? Той не пише? Не пише, я то вже читав, зато міг хотів попробувати поникати аж кіко будуть жити. Так. Може їм ще одну школу пак покласти? Бо я такий добрий. Так, гонець прийшов Паютиною. Добре. А що я їм хотів продати? Вапно 400, щось слабовато. Малина, нич. Сіль, сесі не беруть. Ну, не бай. Гонець із Балакії прийшов ід нам. І що він нам предлагає? Нич інтересного насправді. Булі в мене лиш будуть рости сього року много де. Або я булі теж видав не буду продавати. А це продуться вони у мене туйкаться простим людям. Ану. Булі. Не, насправді не дуже сей продають. Не, ось люди не беруть, я не продаю. Ага, не тую у інному Бовтикові. У інному суд. Та й хіба продаються, може було ще десь класти. Солонину, вижу, беруть уже, м'ясо беруть уже. Іде потихеньку. Добрі, файно. Так, що там у деркачах? У деркачі я хотів обув продати. Угіль. Та й яблука. Ні, ще не дозріли. Мед. Медавня маленько є. Насправді мед теж можеш продавати на експорт. Кіть файно подумати. Просто мені на то вже треба туди ще один причал. Подковися дуже потихо чинять. Я видав, перестану продавати муку на експорт. Лиш одну буду основати. А туй на експорт у мене ще піде, знаєте що? Що ти? Лиш тепер їм за то думав. Йой-йой-йой! А ко ти з роботи дзвонив у такий час? То вже дораз 11, а тобі в 10 позвонили, ти давно пропав. А що м хотів продавати? Тепер лишим за то думав. Семні що продавати? Задрімся провіз, добре. Так, деркачі, малина, мед. О, точно, хотів мед продавати. На експорт. Ей, то буде діло. Сяк. Продавайте, люди, мед, буники. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Май мало в 6 хижах чинять мед.
Та він це продає в ціть. Слабенько доста, правда. Та й в ціть. Туйся май чинить, май активно. Ну, та я і на експорт пущу мало меда. Чого би ні? Найби йшов. Він на експорт май дорого буде гей локально. Так, туй свинчат накотилося мільйон. М'яса, свинини у мене преповно. Та тую коморі туди майже розширю. Ні, так, на 3500. 3500. І буду ладити свинину на експорт. Всі щось беруть. Айно, всі, наприклад, у паютиної солонину би брали. Та ми туди-сюди на експорт можемо збирати солонину 6000. Ні? Всяк може бути. Соли 5000. А вони сіль не беруть. А, хмари вам зелені. І барвінкової сіль не беруть. Та я сюди задер тільки соли приніс. Сюди треба. Сілься сюди май возить. Туди всю сіль дораз заберуть. Добрі. То треба никати айно, котрі що беруть. Ну, пропав із такою на годину. Ага, робиш сайт. Йой, та то дуже безсовісні люди, які вони тебе всякий час напрягають. Я теж, ну, з американцями роблю по тим вебам усяким. Айбо у нас то договорено. Мені там після 6-7 годин нашого не дзвонять. Бо мені теж треба жити, мені теж треба то. Яся теж регулярно звітую, айбо чиню то у час, котрий стичний нам обом. Значить, у нього 9-10 рана, максимум 11. Та ми ся туди созвонюємо, бо туди у мене іще не пізня ніч, знаєш. Сяк би воно йшло. Так, я вижу... Ага, тепло цуря нормально, всього доста. Шкура чиниться по тих. Уже в мене 2 коровники, воно в перспективі ся пак має розросте. Угу, добре. Тут вже 5, файно. Всьому коровникові 20, тому вже 5. Файно. Свинського м'яса йде, слухай, бо тут всіх 25, кампець. Та й туйся ще покотили 2-місячних много. На то, на м'ясо свині майдуть. І корови, по понятним причинам. Тебе не напрягає у такий час, кампець. Ой, смачного. Огірок, то дуже важно. Ха, забився в стріму. Ну, та я вже дораз буду кінчати потихи, бо вже, дай Боже, 3 години говоримо. То вже і яся змучив. Та, нич, будеш мусити хіба у повтору виникати. Ну добре, я тобі наскоренько розкажу, до чогось ми ся дожили. М'ясо на горчиці. Ану, чуєш? Ники, кіть помниш, у нас було село лиш Туйка. Я вже Туйка достроїв ще один сурдик такий. І тут доста файно. Вже в ній є корчма. У корчмі можеш купити паленку, можеш купити медовуху, вже ся можеш файно напити. Тут люди відпочивають. І плюс, туйка чинять много меда. Туйка видиш пасіки, туй пчоли, та й туй пасіка, туй пчоли. Чиниться много меда. І я вже почав тот мед збирати потихеньку на експорт, буду його продавати у другі села. І це перше. Друге, важне, із тим вапняком, айно. Уже у нас тут була jedna стайня з коровами, а ми вже построїли собі другу стайню з коровами, уже у нас тут 5. Кроме того, уже у нас є курятник з курми, уже самі маємо свої яйця, куряче м'ясо. Далі ще у нас є свинарник, тут у нас свині,
Та з тих свиней вже маємо ту й нормально свинину, м'ясо, маємо солонину. Солонина ся вже ладить і на експорт. Будемо солонину продавати у другі міста. Дуже парадно. Слухай, бізнес іде потихо. Мігаль 3 години говорить сам із собою, милим проекція його фантазії. Дякую. Ну, із слідучого. Я тут вже поклав помаленьку очередь строїти. Тут то ще не дуже видко, або тут буде міст на другого бока. Я вже починав експансію туди, упереда на сей островок. І туйка, обись знав, туйка у мене будуть за мостом хижочки, рибася тут буде й мати, і найважне тут буде цирков. У мене на конець вже буде цирку, бо вже селося доста розросло, і там писало, що я хочу мати в селі більше 300 людей, а у мене вже 220. Та мусить мати цирку. Ну та єдна цирку буде туй, далі тут ще зась будуть жити люди, а далі ще хочу єдну ферму, бо мені вже всього мало. Тут все щось все садить. Пшениця, усяка колопні, гречка, булі. Мені того вже мало, мені треба більше. Та я буду чинити ще одну ферму там. І на цій фермі, видиш, вже много людей вже збирав урожай потихеньку. Айно, корчму поклав, Ники. Тут у мене корчма. Корчма появилася нараз, чим у мене було 200 людей в селові. Значить, то було релятивно недавно, минулий рік. Видиш, вони се оселили тут лише 10 місяців тому. Воно так функує, що ти кладеш корчму, і туди ся такою автоматично заселять родина, котра ту корчму гиби управлять. Но мусить було купити медовуху та й паленку, а ту медовуху та й паленку мусить було купувати інде. Та вона у мене туйка на складові є, я її видкітісь привозив. Ай, ну та вона у мене тут на складові, видиш, доста її є, повно. Там на складові чогось ніхто не робить, ну, то дораз це рішити. Ну та, наприклад, тут у мене ще медовуха продає, просто можеш себе купити у болті, ще десь була видав. Тут їм ще видав, продавав, ні? Ай, ну, і тут у мене ще ся продає медовуха, значить, всьому сурдикові корчми не є, но можеш купити у болтові просто. Та я си так думав, ож, туйка, де у мене церков, та там я пак, як ся тот сурдик достроїть, то я там покладу ще одну корчму, а може даже і туйка. То буду никати. Мені сьогодні 3 корчми на таке село нормально. Так, паютино, що ви від нас купуєте? Вапно. Пішли ми. Солонину. 1200 вам можу продати. Немного, но що є? Малина. Ніч не можу, не було урожаю. Цибуля, морква, раз ніч. Так, що в мене з желізом? Не треба мені купувати желізо 1900. І нормально. Проблемка. Тут у нас щось не росте. Ага, земля домак виснажена. Там уже ніч не посажу. Мусить пар. Так, супер, я такое пропустив, йой-йой, но ти такое пропустив, хіба в повторі поникаш, не знав, бо в мене тут, видиш, і курися вже начинили, і куряче м'ясо йде потихеньку, і свині то взагалі парада. Їх можеш різати такою погодові, а вони ся котять гезбісні. Перше купив їм був 20, на секунді стало 27, розумієш? Свинини много. Видиш? 1400 свинини у мене вже у запасі, при тому, що Нася продає таку й усяде. Я навіть так учиню. Десь у мене, тут у мене продає і сякое м'ясо, і свинина. А туйка, наприклад, замість яловичини я теж покладу свинину. Свинина має йде. Яловичина взагалі, я так розумію, що її люди беруть, поза того ж не було другого м'яса. Та й туйка. Туйка, нащо мені яловичину продавати, я буду продавати свинину ліпше. Бо свинини у мене буде много. Як би то іронічно не звучало. Так. Та й поникай, що в мене з грошима? У мене 4700. 4700. У мене експорт фітька де має бути.
тут друга хишка прийшла, нова родина зайшла, добре. Дораз третя буде, файно. Та й видав, на тому низькися будемо сохраняти. Так, що в нас там? М'ясо на горчиці. Цілий тиждень тішився, що буде острів, а я забув. Чуєш, де ти май стично? Бо я давав глашку на Телеграм, я давав глашку, куди давав? У Твіттер, та й даже на Твічове писав, може буде. Тебе видав не там не є, ні? Так, тут теж може болтик покласти. І тому болтикові продавати. Яйця. Свинину. Часнок. Абрикоси. Класна комбінація. Так, цуря в мене ся чинить. Цуря 0. Так, на польові ніч не росте. І не буде. Значить, тут буде пар. Так, мені сяде, то що ніч уже не буде цього року. Пар. Колопні. Пшениця. Добрі. Пшениця. Най буде. Посоняк. Добрі. Треба ту нову ферму класти. Мости покладуть, та й буде. Буде діло. І замість сеї лісопосадки тут теж можеш класти хижі. Я си так гадав. А, ти голосував на Телеграму і ж прийдеш. Ай, шкода. Ну, та й тобі на Твічові могло прийти глашення. Кіть у тебе на телефонові є аплікація установлена Твіча, то тобі має прийти оголошення. Так, туйся булі досадили. Буліся куди пак зношуть? Сюди? Ні. У комору кудись. Сюди? Ні. Риба 3000 най буде. Риба щось не йде. Рибу не купують. Десь риба продає. Та туди найроблять більше сушеної. Туди всі найроблять лише сушену, а сесі найсиру роблять. Та й доста. Там і так дуже много риби, вона так не продається. Не встигається випродати. Так. А, ти то маєш випнуто на Твічі, ну, туди перебач. А мені раз ніч не треба. Із барвінкового. У деркачі заженемо такого. Ну, та кажу ти, буду мати дуже читаву експансію вже на сього бока, на сесь острів. Там у мене великі плани. Там буде церков, там буде сурдик, там буде корчма. І там буде, головне, ще є на ферма. Та й, кроме того всього, ще треба мені вівчарню. Бо в мене овець ще не було. Туйня много коров. Шкури туйся коровлячі потихеньку грабують. Може навіть 4-го наняти. Вони свинські кожі не беруть. Це свини кожа така не йде. Не йде, видав? Ясно. Стонкс. Так, сяк. Хтось увидів. Так. Сіту рибу ймаут. Інну. Сітую дали сушену рибу чинять. Добре. А тут тоді буде рибарня така, що не будуть... ведь теж можеш сушену рибу давати, та на продаж, та на експорт. Мед уже ся почти назбирав. Угіль ся почти назбирав. Так, що тут з вапном?
гаситься потихо, добре. Щось вас много там. Сеся ще довго буде збирати. Йой, сеся ще довго буде збирати. Ну, ніч. Ну, у мене вже почти 5000, кажу. Бо, видиш, це я ще взяв, та я налоги убалив. У мене податок на житло та податок на землю було по 0,85. Я то убалив, і люди почали так, як має робити. Тепер никай, у мене, видиш, яке розподілення? У мене був много великий дараб синій та й зелений. 40-100 у мене був дуже піціцький, а верх 100 у мене було менше третина. А тепер, видиш, у мене село май багатіє. Тепер поникати сі нові хижі, тут 17, 140. Видиш, то від родини до родини не інако. 37, 45. У всіх, сідоста багатий. У корчмі. Можна корчму ще має податок підняти. А цяк. Хочеш жити в моєму селі? Ха-ха. Яку маму друмлю? Йой, слухай. Нема у її при собі. Китися за доромбу звідаш, та другий раз заіграв. Кабачки не продають, слухайте. Кабачки в той суд? Ні. А той суд кабачки. Не, а той. Ну, та той будемо кабачки продавати. Склад вишнями ся переповнив. Маріє Боже. Що на експорт їх давати зась? Так, туй кабачки. 1000. Купувати від людей, а вишень туди 3000 будуть на складовий, бо не був переповнений. А кабачки у мене де продають? Видав нігде. Нігдеся не продають. Значить, десь будуть. Покладемо. У сьому болтикові теж щось таке. Ще один болтик покладемо тут, такий коло нього. Сяк. Що там було? Кабачки, капуста, булі. Риба. Та й файно. Туйся риба продає. Ну, нормально. Свинське м'ясо, яловичина ся продає. Ялове, і там. Яйця. Добре, яйця, куриця, молоко, олій. Є, добре. І з цим, дуже чекав слідуючий тот апдейт. То тобі ми ще не казав. Я б собі купив, але асіба в'єтнамську, бо маю ровнатка. В'єтнамську що? Думаш си за тото за доромбу? А рунятка, то думаш си за тото на зуби, айно? Понявим. Порозумівим. Так, а капуста в мене в ціт іде? Капуста. Є. Цибуля. 1000 туди. І тут премного. Риба туйся буде робити лише сушена. А сушена риба туй, це туй. Туй сушена риба, добре. Тут 500 на однушній ринок доста, а на експорт найся чинить. Є? Не є. А туй є. Туй не буде сушена риба туди на експорт. А і туй не є? Що не можеш сушену рибу продавати? Куру. Збирайте куру. 5000. Туйся не стане тільки.
Айно, то. Bracers. Це брекети внися в нас кличуть. Туйка. І з новим апдейтом все село я не знав, це пропаде, бо там все зачнуть портити продукти. Або на другого бока, з новим апдейтом знаєш, що буде? І з новим апдейтом мож буде чинити сяк. Не мусай буде ацяк дуже сильно контролювати, щось в болтах продає, бо воно буде автоматично, там буде режим автоматичного розподілення в залежності від того, що в мене є у коморах. І мені не треба буде тепер ацяк сидіти і яйця тепер чиню. Так що в мене з грішми? Йдемося так скільтував. Імпорт, платня, гунці, ясно. Ясно. Та то все, коротше, йде людям на зарплату. Основна у мене розтрата людям на зарплату. М'ясо, молоко, яйця, стабільно. 27 свини туйки, некий. Сеся все. Кожне, що старшої від года. Так, тут 5, тут 19. Кось умер це що? Не, 8. Перше в мене було 4800 такої. Куди пішло? Що такого купив? Я ніч такого не купував. Імпорт 400. Так, прийшов гонець із Балакії. Ми йому продамо. Ніч ми йому не продамо. Бо в мене ніч такого не є. Задрість прийшов чоловіче. Зато ми нашого заженемо в деркачі. З тими має інтересно торгувати. Вони фурт беруть. І обув, і то всяке. Так, хлопці, добре. Будемося потихеньку сохраняти на низьке, бо це сяк нігде не кінчить. Дочекаємося, аби була свинина, аби було м'ясо, аби була солонина. Ото пішло, і пішло файно, і корчму построїв, дуже парадно мені ся видить. Це дуже-дуже успішний, низький був стрім. І кури внесуть, і курям є що їсти. Парадні, так вам повім. Ніко не виздихав. Моркву тут доста. Морквася лише... Може навіть на свинарник ще ночеляника на роботу? Ні, 3 нормально буде. Добре. Все, хлопці, добру нічку. Все було файно, но доста було. А другий раз буду старатися мейна впереда казати уж низький стрім. Добре, все. Тоді добру нічку раз. Майтеся.